Ми всі хочемо джокера, ми всі хочемо більше насильства. Нам потрібен екшен. Сьогодні ми стаємо на цвях. Приходить. Ні-не-не-це -ні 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 -ні. нереально. Ти зможеш, Інна, ми вже бляд, на пів дороги цієї гри. Ще я шаман. Це для нас Інна Гардієнко. Дивитись вдома. Тільки не смійте це в Тізір виставлять. Складно. Бляд. Дурослішати. Я вже навіть Шекспіра не буду екранізувати, тому що я сам Шекспір тебе. Оу, вітаю вас, шановні пані та панове леді, джентльмени, хлопчики, дівчата, і всі найелітарніші глядачі та глядачки. На ваших екранах один із найулюбленіших форматів від підпільного стендапу, а саме, подкаст на цвяхах. І сьогодні цю неймовірну атракцію зі мною вирішила розділити абсолютно добровільно і по своїй згоді прекрасна пані кінокритикиня Інна Гордій. Блять, що не сказав Інна Гордієва! Привіт всім, привіт-привіт, дякую, що запросили. Буває ця оговорка, у да, людей? Да, буває. Да. І я мені така, Що, що, чому? Ні, ну це дивний збіг обставин. До речі. Ну да. як так. Як справи? Нічого, нормально. Я вроді бадьорий більш-менш як? Е, нормально, я тобі писала, що, скоріш за все, це буде найкоротший подкаст. На може бути таке, може е, тому бути таке. Тому я переживаю трохи, тому що ми ж всі маємо бути задоволені контентом. і ви маєте бути задоволені. Коли ти будеш стати на цвяхах, ти це, зрозумієш, що контент да. це пил. Це просто побочний пил. ефект. І <рес> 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 Зірки, зірки от у вас, напевно, вони так от розчиняються в, цій, в цьому пилу. Так, -да. що, е, як твій сьогоднішній ранок? Я дуже переживаю. Uh -huh. Я хотіла розказати, я вже стояла на цвяхах, а uh ну? -huh. це дуже смішна історія. Ну прям ладно, тобі, звісно, може, не роз'їбе uh -huh. дуже професіональна ліга. Коротше, за два тижні до початку повномасштабної. Е, я вирішила піти на акторські курси. Ну, у uh -huh. мене там було, був свій запрос. Мені там треба було відпустити образу на акторстві. Все таке. Е, і я перше, що там я, я пам'ятаю, я йду на нову пошту, падає сніг, і мені приходить просто таргетована реклама. Коли ти реагуєш на таргетовану рекламу? Я ніколи. Uh -huh. Ну це був один раз. Я переходжу, думаю, ладно, хорошо, оплачую там десь через тиждень починаються ці курси. Я приходжу, і там якісь неприкольні люди, деяких людей я знала. Ми сідаємо і починається. Ми кажуть, давайте помедитуємо. І ми починаємо медитувати. Я думаю, класна, медитація, супер. акторські. Ну, щоб заспокоїти. розкритий. Акторство, акторство, якийсь класичний такі тренд, чи якась там імпровізація вам для життя? Це. Коуч по акторству, uh -huh. але там з психологічними поняттями, uh -huh. вот. і ми медитуємо, э, залишайте закритими очі, І він каже: Дивіться, я пропагую дуальність в своєму житті. Я акторський коуч, а uh -huh. ще я шаман, тіха і я така, що? проходить три місяці назад. Моя подружка э, вирішила зайнятися астрологією. Угу. І вона мені каже, там що там в тебе 22 й рік, там, у всіх важкий, туди-сюди. Не каже, в тебе буде зустріч з темною людиною. А я боюсь цього. Я ага. ці бабки, ці всі ну, ровсь. Я цього чесно боюсь. Можливо, через те, що десь в глибині душі вірю. Я, я кажу: люди, яка темна людина. Вона мені каже, ну я не знаю, там шаман, Я говорю, люди, який шаман. І тут за оцей акторський тренінг говорить, то я про погодуальність, я акторський коуч, а ще я шаман. І я отак от дивлюся на нього, і там починається відбувати щось, ну це не пояснити, тому uh -huh. що. Він мене наче знав всю мою історію, прямо знаєш, а що так? Uh -huh. типа, а чого ти там пішла зі сцени, навіть на неї не зійшла? Ти, ти ж хочеш uh -huh. туди повернутися? Ти те, п'яте десяте. І п'ять трен... днів був цей тренінг, і в фіналі. Цього треніна він приносить цвяхи uh -huh. і каже, сьогодні ми стаємо на цвях. Я кажу: ні -ні -ні, ні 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 Я дуже боюсь. І в нас було 20 людей в групі. А, ні, 21 людина в групі. Я емпатична людина, uh -huh. дуже сильно. І я коли бачила, коли люди стояли на цвяхах, я з ними переживала. вони плакали, я плачу, вони злились, uh -huh. я, uh -huh. я злюсь. І він такий: Гардієва, що ти за всіх страждаєш? Давай виходь. І я виходжу, і всі думали, що мені пізда. Ну, тому uh -huh. що вони бачили, як я реагую. І я стою, і мені здається, наш цей акторський шаман-коуч. Він аж сам такий: А ти, типу нормальна? Е, я, а, я, а я нормальна. Ну я прям Ну, на диво нормальна. Я простояла сім хвилин, але я нічого не пам'ятаю, в мене стільки змінилося за все життя, що може uh -huh. зараз я простою секунд 30. Тому це просто от така предісторія uh -huh. про шаманів. Па. Ти не шаман? Да, а я я пропагую дуальність. Це не шутка. Іноді десь на подкастах я казав: ну, да, я чуть-чуть шаман. Серйозно? Серйозно? Я бач, це скільки років назад було? 22-й, 22, да так. Да. Да. Угу. Ну от бач, я зараз вернувся. Я є той, що бабуся, а ти, іншому він в образі м маску, знаєш, знімаєш. Ні, реально, ти, що а що таке пропагує дуальність? Він пояснював в чому це суть? Так, да, він потім е пояснював те, що ми маємо прийняти свою там, темну світлу сторону, uh -huh. Тобто недоліки, свої досягнення. І це насправді дуже класна практика, просто те, що він так почав. Uh -huh, uh -huh. Ну, е чому е чому на насправді так? Тому що акторство це лицедійство. А шамани, ну якщо він реально шаман, а скоріш uh -huh. за все таки є, тому що там відбувалися дивні дуже процеси. А, в нього напряму є контакт з там, якимось якимись там всесвітом, uh -huh. енергіями uh -huh. і так далі. І виходить так, що це трохи лицемірство, uh -huh. що ти і акторський коуч, а ще ти шаман. Uh -huh. Така історія. Цікаво. Я просто теж постійно кажу про дуальність, що. Це найхуєнний символ, це типа ін І от він, в принципі, все пояснює, що я в чорному біла, щось я в білому, щось чорне. І... Ну, Це вся така езотерика езотеріка, якщо я починаю це комусь розказувати, всі не дуже довірительно до мене відносяться. А, Є ж ці дівчата вселенні, знаєш? Уявімо, спад. Ну, які курси закінчують. До них я Ну, Зараз все більше і більше. Зараз вже з'являється там. Енергію Кундаліні активіруємо по відео. Ти зізванюєшся і людина там так от робить, а ти. Слухай, ну може ти підкаст наступить Я не знаю, да -да, можливо, можливо, через пару років ви побачите курси, де я це кажу: ребят, активірую сьогодні з вами Кундаліні. А прикинь, ти будеш активувати Кундаліні зіркам. Може бути, може бути, А я просто не дуже в курсі цієї теми, але. Напевне, не знаю. Короче, про, про, про дуальність я постійно заряджаю, що цю тему, що я от, дуже дуальний. Короче, що в мене є переключення між бадьорим святом і небадьорим святом. Це, ну, це у всіх є, в принципі. Да? У ну, мене а, прям буває момент, а... коли я лежу. Угу, я да, не да, не так. Всі От у мене теж-да. Да. Можливо, це біполярний розвиток. Я теж думаю, що можливо, але. А можливо, по гранічні состояння, як казав пан Курган. Те, що я свят Загайкевич: Типа С і З. Це типа два дві схожих, типа знака, але цей з круглими знаками, а цей з гострими. Це, типа, два дуже крайні. Ти прям себе досліджуєш. Ну да-да-да. Ібо я, типа, по знаку Задяка близнюки звісно. Ти точно шаман якийсь. Це, От ми ужас. І Це ужас. Це ужас. Що ти хотів сказати, що я перебув? Про дуальність: угу. що ти дивився джокера? Да. Там же теж дуальність. Так, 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 да. Я дивився Джокера і такий, блядь, це про мене. Це про <рес> мене. Сука, добре, що я зараз в нормальному стані, і мені ще джокер подобається. Бо якби я був зараз в другому стані в в своєму другому альтер-его, я би сказав, це повніша хуета. <рес> я в захваті, просто. Я теж в захваті від джокера. Джокер 2, ультрароз'єп. Мені дуже сподобалось. Ну, це ж теж виклик аудиторії uh -huh. не йти за їх очікуваннями. Uh -huh, uh -huh. Це так класно. Е, я не знаю, чи знаєш ти, що ідея саме форми мюзикла пройшла Хоакі на Феніксу у вісні, uh -huh. а йому наснилося, і він такий, альо, тот, Філіпс, значить, режисер. Е, значить, є ідея, ми робимо мюзикл замажем на класичні фільми 50-х, 60 х і це все буде якраз демонструватись. На різницю між Артером Флеком і Джокером. Uh -huh. а, і тот Філіпс: мюзикл? Я ще ніколи не ставив мюзикли. І Він каже, Давай, давайте спробуємо. І на одній з прес-конференцій запитали тоді Філіпса, а для ко... для кого ви знімали? Ну, типу, аудиторія, вона не дуже сприймає мюзикли, Це вже нелегкий вхід в кіно. Uh -huh. а, і він каже: Аудиторія, хайкін Фенікс. <laughs> Ми знімали <laughs> фільм для нього. <laughs> а, да, тому, а що тобі найбільше сподобалось? Ну, він повністю виправдав всі мої очікування. От в мене було якось такого, що я щось таке собі очікував і щось воно взагалі. Я хотів отримати відповіді на всі запитання, які лишаються після першої частини. Що ти думаєш, так де тут була реальність, де нереальність? Вже передивився першу частину. Ну, безліч разів просто. Так. І я всі в ці моменти, де там годинник показує 11.11, 11, Вон він там виходить, от він там його флешбек, там знов щось один годинник показує 11.11. 11. Yeah. Я це все дуже досліждав, кучу всіх цих теорій передивився. І друга частина, вона буквально з перших кадрів зразу тобі каже, да, в оце, от версія, це от так, от в принципі, і було. Ага, в мене тоді питання. Ти віриш в теорію, що перший фільм Джокера це він насправді про Бетмена майбутнього? <ган> в першій сцені, ну, да, да, да. Коли, коли в Гримерці сидить Артур Флек, малює собі да, да, і... типу, Бетмановський, uh -huh, да. uh -huh. і там ще багато моментів. І за рахунок цієї теорії можна сказати, що другий фільм насправді про Ліквінзель. Тому що uh -huh. вона ж та залишилась ну, ми без спойлерів, але ну, ти зрозумів. Та то перш з усіма спойлерами. Коротше, концовка мега хуєна, насправді. А ти подивився, що на задньому плані сталося? А що на задньому плані А, точно да-да-да. Що... я це вже дивився потім якихось обзорах я, на, в цей момент? Я був таким ахуєм від кінцовки, що я навіть не, не, не помітив цього, але ж там чі, тип собі вирізав прям ці шрами, як у да. е, е, Прикол в тому, що було таке негласне правило Warner Brothers від Крістофер Нолана. Е -е, він же знімав трилогію Бетмена і знімав темного лицаря. І хітледжер він помер після там зйомок через декілька, uh -huh. через деякий час. І було негласне правило, що щоб ніхто не робив собі е, розрізаті на обличчі. Але сталося так, що ну і всі притримувались цього правила. Але сталося так, що е, Warner Brothers е, е, образила Крістофера Нолана стендом, uh -huh. і він перейшов в Universal, А й от такі всі. Ну, зараз ж немає вже Крістофер uh -huh. І це не буде робити прям Джокер-Джокер. Це зробить uh -huh. новий джокер, який в своєму скаженстві. Його постійно показують в усіх сценах. Він так от дивиться, він його ненавидить. Десь там, на третьому взагалі, плані. Е -е, і е -е, він буде новим джокером. Uh -huh. Це вже буде знімати не тот Філіпс, але да. Ну, а те, що перший фільм про Бетмена, ну в мене такого прям відчуття немає, що це прям фільм про Бетмена, Але то, що там оце закладена така фішечка, ще, що саме те, що от суспільство породило Джокера, а сам Джокер породив якби вже Бетмена, то да. це є. А друга да. частина вона, типу, точно, що він вже породив оцю ідею цього Джокера, який да. буде там мінятися. І є оце купа коміксів там, не Бетмен проти mm. трьох Джокерів, там да. ще щось. то тут, мені здається, все дуже чітко заложено. І завозно. Він же ж, що... він зробив флікінзель. Uh -huh. е, вона в своєму скаженстві, коли потрапила до нього в, лікар... в психіатричну лікар... лікарню, вона ж до нього спочатку е, прямо На нього стої... стояла, наче вона, не знаю, Бога побачила. І вона каже: Я дивилась твій... Цей фільм, твій фільм 20 разів. Uh -huh. Uh -huh. Такий. І що питає е, Джокер ой, Артур Флек? Він каже: хороший. Uh -huh. ну бо він... Е... Це, це теж дуальність класна. Так стало, що ми згадали це, це слово. Тому що насправді, чому мені здається, що аудиторії не сподобалось? Тому що ми всі на місці Ліквінзель. Uh -huh. Ми всі хочемо джокера, ми всі хочемо більше насильства. Нам потрібен екшен, який? який Фенікс танцює Феніксючетку, та ну кому це інтересно? Нам треба. Ем... Щоб реальність наша е, була жорстокіша на екрані, mm -hmm. щоб ми не думали, що у нас все не так класно. А виходить так, що це повна ілюстрація того, що відбувається. В no, нас. Да. Як люди роблять героя і потім е, розчаровуються в нього. А ще мені цей фільм дуже сильно нагадав фільм Олівера Стоуна «Natural Born Killers». Mm -hmm. Я якраз подивився десь місяць назад. Да? Да -да -да. Мені дуже сподобається. Я його багато разів бачив, але моя дівчина 20 років мене молодша, тому ми часто з нею передивляємося якусь охуєнну mm -hmm. кінокласіку. Якраз ми цей фільм передивлялись, і потім дивимося Джокера, і я такий, ну це один в один практично, Короче, дуже прям yeah. багато схожих штук. E, ну це ж теж Амаш, один з Амаже там нью йорк Нью Йорк. Ну, якщо перший фільм це були був таксіст король комедії, mm -hmm. то тут Нью Йорк, Нью Йорк, є на колір граната Сергія Параджанова, mm -hmm. декілька відсилок. ну не те, що відсилок, це прям. E, називається кіноцитата. Там uh -huh. був будинок. Вони коли вони те. А біло деманте на це весілля було так, так, так. І там була така декорація. Це один в один, як в кольорі гранат Е, Да, Але питання: а це точно твій подкаст? <рес> все нормально, все нормально, зараз станемо на цвях і там поговоримо. Ну -ну. Мене питання, яка твоя найулюбленіша сцена з джокера? 2»? Naž do, ker je 2, najljubša scena. Obo moment, obbo tam daj nekaj scen. Бо так, я так. Ну, оцей е, музичний номер, де якраз здається, е, це, це якраз «Build де Mountain», де він в білому костюмі цей Джокер, mm -hmm. це ультра розйоб. Тому що я багато бачив інших корочі, кіно коміксів, де Джокер участився, всякі там мультики оці, mm -hmm. про Бетмена. І, і там був якраз в білому костюмі в мультику. А в фільмах не було. Так, в фільмах так? ні разу не було. І оце я такий, ну наконець, і й як екранізували. Це прям розйоб для тих, хто тіпа, шарить, коротше. Mm. А ще може щось. Ну mm -hmm. було такий mm -hmm. момент, що ти ж такий душу а, ну, взяло. Ні, ну і це очати... сцена, як це їде якраз е Хокін Фенікс і репетірує е свою реакцію типу, на суд. Да, да да це супер, теж роз'єб. Це прям ти дивишся і такий, ну блять, звісно. А конечно. ти одним дублем знімали. Е -е, mm -hmm. Там просто є перебівки на. Поліцейських, <гум> на машини поліцейських, але ну, я певне похонік. <гум> ну, да, да, ну, да, а, а ти от мене спитаєш, а яка твоя улюблена сцена? Інна, яка твоя улюблена сцена? Це зараз теж дуальність відбувається. Інна, якби е, моя, е, моє відображення <гум> на подкастах. Обично я себе так веду. <гум> <гум> е, да, да, да. Обично я от, так от питаю людей, кажу. Ну, а які ваші улюблені три автомобіля? А потім хуй тебе хто спитає, які твої улюблені три автомобіля на тому подкасті. У <смір> мене два моменти: один смішний, один розйоб, незворушливий такий. А, смішний, коли вони співали на шоу а, вдвох, і вона щось заходиться, і він такий. І починає так раз і не співає. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. І вона до нього повертається. типу, що сталося? І мені це нагадує, як мем, типу, Дейтін е, в 2024, е, чоловіки. І вони такі: ти перестала дивитися на мене, uh -huh, uh -huh. тому що це пісня про кохання до мене. Uh -huh. і, ті, вона, ну і потім там щось. <різь> а в зворушлива сцена, що перший раз, що другий раз я дивилась, коли він співає по телефону Френка Синатра, If you І away». Ага. Я знаю цю пісню, я думаю, що ви теж її чули. а ти теж. У Френка Сінатра весь э, специфіка э, співу пафос. Ну, mm -hmm. Масштаб if you go away. -да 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 -да. А тут Хайкін э, Фенікс настільки. Інтимно заспівав, uh -huh. і там стільки є інтонацій. Я просто вийшла після другого разу. Я весь вечір на повторі слухала цю пісню, е, ну, вона вже є на стрімінгах. І ти просто я згадую зараз, пане мурашки. Uh -huh. наскільки це талант класна. Е, всі звертають увагу, коли ти широко щось робиш. А коли знаєш так інтимний, такий зворушливий момент, е, не всім вдається бути точним в ньому. Uh -huh. Так, так, да, да, це класний момент, дійсно. І, взагалі, в мене до мюзику не було ніяких питань. По-перше, я знав, що там будуть елементи мюзикла. По-друге, я дуже був щасливий, що мюзикл не переозвучили дубляжом. Тому да. що таке буває в нас. Да. Віллі Вонка якраз був там почав співати музику, то так такий бачиш, Це що ви придували? Да. <світ> ну вони сказали, що це через дітей придуть діти, uh -huh. діти не знають англійської. англійською. А ну може, да -да -да. І що вони не хочуть читати, сидіти, вони хочуть. слухати. Вони не вміють. Uh -huh. <світ> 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 Такі діти ще <світ> не вміють <світ> так швидко читати. Але мені мені просто подобається ідея з ідея з мюзиклом, тому що якщо в першій частині ти правильно сказав. Нам зовнішньо показують, як там він закочує очі, як він, Артур Флек курить отак, а, а Джокер. Угу, угу. І ми це бачили тільки з, зі сторони метафізики Хакіна Фенікса. А тут нам показують, як це відбувається в голові в нього. Угу, угу. Оці всі спишки, наскільки він загорається, чому чи чітко. От багато хто мене там питає чому тут чи Я кажу: настільки в своєму божевіллі дійти до ну, що може бути найефектніше, коли там в 60-х, да, чітка. Ти співаєш, танцюєш. Це абсолютний медність. А і ще, знаєш, блін, сорі, вибачте, я ще хотіла сказати, я в другий раз, коли дивилась, до мене дійшла чому така назва: Божевілля на двох. Тому що це теж обмануті очікування. У нас постер там. Хайкін Фенікс і Леді Гага, е, Божевілля на двох. ти думаєш, о, Божевілля на двох, е, між ними? А, ні, Божевілля на двох в його голові, між mm -hmm. Артуром Флеком і Джокером, наскільки в mm -hmm. його боротьба е, за життя відбувається в цьому тілі. Тому, да, я така, о, я все зрозуміла. <гум> ну ну і ще оці, оці, оці відсилки до тих старих мюзиклів, мені теж да. це все заходить. Тому що я дивився цю кінокласіку. Я бачив фільм, цей типу, типу, тип, співаючи під дощем, наприклад. Типу. Там ще був театральний, театральний вагон. теж мюзикл, <гум> І там от, той, який вони дивилися <гум> в, <гум> в, в лікарні. І там теж на, є багато майже там. Насправді їх... Або ще я, я дуже ще фанат uh, Джуні Кеша, і є дуже класний фільм з Хокен Феніксом. Хокен Фенікс грає Джонні Кеша, фільм називається Walk the Line. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Uh, і там теж всі пісні сам Хокін uh, Фенікс співає за Джуні Кеша. Yeah. І це дуже ахуєнно. Ну, і тут знову співає, і ще так недолугоється, і це така фішка, тіпо, що вони uh -huh. ну, так собі співають. Воно не таке прямо мюзикл. Не, не про mm -hmm. джокера? да да так, да. так. Як вони в джокері співають, Тобі я, як вони співають? От всі наоборот кажуть, вони хуйово співають. От я дивлюсь якийсь огляд блядь, якісь людей, котрих я вже більше не дивлюсь після цих відео. І вони такі: Ні, ну співає він хуже, ніж Брасел Кроу в мюзиклі. оці... Nah, да, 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 да. Хоча там, кстати, ахуєнний мюзикл Вообще. насправді. Відвержені. Як... Ем, ні, я не погоджусь. Uh -huh. е, для мене пісня Джокер, яку він співає, коли в залі суду все вже кінець. Да, да, да. Е, там світло. Да, я взагалі розроб. по всьому, всі весь, весь фільм я готова цілувати руки цих людей. Візуально, як поставлено було світло, операторська робота. просто… І оце він починає закурювати. Типу, що в кожній колоді є Джокер. Послухайте тембр. Ну там він там жодної фальшивої ноти. І це не як сказати, в мюзиклі е, можна зробити автотюн, але це буде чутно. Mm -hmm. е, ну, От, наприклад, «Ла-ла-ленд», його як знімали? Люди ж співали. Uh -huh. І цей, вони співали. Так, вони зверху в студії дозаписували. Але ну, ти бачиш, по міміки, які... Ну, коротше, ні, вони дуже класно заспівали. Ну, Літіка, понятна. Але, uh -huh. до речі, в цьому фільмі вона мені подобається. Я ненавиджу Дім Гучі. Я вважаю, що це просто рекламний ролик на дві години. Це рідлі сподівається. Мені сподобався Дім Гучі, що нормально фільм. Не сподобалось мені. Взагалі, і мені вона там теж не сподобалась. В Зестеризборн, ну, та, там вона uh -huh. вона ще була, а тут вона вже починає гратися. І от саме в Джокері 2 е, по-перше, вона дуже сильно схудла і зробила їй пару дуже якісних е, пластичних операцій. Uh -huh. І вона стала міловід, така, мі, миловидна. Uh -huh. Але на контрасті з її скаженством, ну як вона от розмовляє з Джокером, він каже: Ти обманула мене? І вона така. Да. Всі обманюють. Ну, типу, uh -huh. в чому прикол? Потім, а там ще прикол. О, у мене є теж до тебе питання. Короче, клас, це все. Це останнє питання. Давай. <рисвіт> а, <рисвіт> чи була вагітна Харлі Ліквінзель? Uh, Ні, я думаю, що вона наїбала. То що до цього вона багато разів брехала, і логічно, що це теж була найомка. Там ще був е, момент, як підказка, як вона йому каже, що вона вагітна. <сь> ну, вони в е, переговорці, цій, uh -huh. е, вона бере цигарку, запалює і каже: в нас буде дитина. <Mud adapted> uh -huh. Ну, якщо ти вагітна, чи ти будеш кориціарети? Uh -huh, uh -huh. Навіть чи х навіть якщо ти чіткажене, uh -huh. ну це такий як. Е, Гачок, знаєш, до uh -huh. того що... Ще я хотів сказати, в тему мюзикла, що в мене взагалі це абсолютно логічне продовження першої частини, що проявляється мюзикл, тому що в першій частині дуже великий акцент на те, що сам Джокер він чує всю музику в фільмі. От грає оця музика в туалеті віланчилістка, він під нею конкретно танцює. В кінці починає Франк Сінатра співати, і ви, видно, що Джокер прям цю музику в фільму чує. Це, типу, оця фішка, що він так навіть, ламає четверту uh -huh. стіну якось. І тут, що вони починають співати, такий, ну да, логічне продовження, типу, абсолютно. Yeah. Це класно. Так, Фух. ну що, хватить оттягувати тепер? Я, Про я, Джокера я поговорили, я, це ахуєнний фільм. Я, я, я жив, спеціально це робив. <реш> так, рекомендуєш трошки пошевелить свої ступні, трошки їх розм'яти. Фух. Так, давай трохи відключимося від теми кіно. Давай. Які в тебе саме екстремальні були м, якісь штуки от в житті? Ти спробувала вже на цвяхах стояти да. 7 хвилин, сказала. Я стрибала з парашутом. я теж стрибав, з якої висоти? 4... Десь 4, 4 5, 5, Ага, це коли тебе прицепляють до да. інструктора і ти летиш три да. хвилини десь, так? Да? Да. Супер, як вона? Просто неймовірна. І мені ем, я обожнюю повітря. Mm -hmm. Все, що пов'язане з повітрям. Я налітала на якихось штуках, коли такі. Як це а... дельта, не дельта, Параплан. параплан параплани. Парапланна. Я була в Грузії в двадцять першому році, і я така, а ч ну в горах? Ну не політати на параплані. І люблю повітря, не боюсь висоти. Мені мене це дуже вивільняє. Що ще? Так, ще поки і надумає, я забув вам сказати, що ми знаходимося в підвалі культури, але ви можете його сьогодні не впізнати. І це декорації не до нашого подкасту, тому що прийшла кінокритикиня, типу, про кіно, то мають бути кінки, декорації. Але було б круто, якби yes. це радії не було б збудовано. Але в підвалі культури дуже класний спектакль є. Він називається Зобейда. Або Зобеїда, або Зобейда. Ну, коротше, наголоси не моя сильна сторона. Але це прикольна класична така, класичний театр. Ну, коротше, я не скажу, що це класичний театр. це е, маски. Це як називається Де? Комедія дель арте. Коротше, я ще сам не дивився, прям сьогодні йду, але посилання на них буде в описі. Сходіть ви, бо обов'язково. Я думаю, що це прикольна штука, варта уваги. Така от у нас інтеграція Супер. Так, ну що. <гум> так, ладно. Ну Розчихляємо я... цвяхи. От, потрогай, мої, але тільки акуратно, мої набагато гостріші, просто щоб ти, якщо що. Ну, прям гострі-гострі, так? -гострі, да? Да. Ні, ми гастріші. Це я насправді завжди кажу, просто щоб заспокоїть е, гостя. Е, якось перекидаючи, що їм трошки легше. Хоча насправді, дійсно, ці цвяхи чуть-чуть гостріше. Але не думайте, що це якісь от в мене настоящі, а у гостя якісь дитячі цвяхи. Коротше. Вони однакові всюди е, 10 міліметрів між цвяхами, і в мене, і у Інни. Так що всюди відчуття справжні. А дітям можна стояти на гостях? Е... А якщо е... я себе ментально вчувати? Ні, ну Я взагалі бачив сторіси, що хтось, от якісь люди, які часто практикують, що вони там і дітям доза просто. Ну от ти постійно стоїш на цвяхах. Ти прям супер цвяхо-мен. А... Я килиммен. Килим <клес> і в тебе дитина твоя бачить, що ти стоїть на цвяхах, і вона така: ну, я теж хочу спробувати. І там можна в носочках стати, дійсно, чуть-чуть спробувати, -чуть як дитина себе відчує. На, на носочках. А... Але дуже акуратно під наглядом дорослих. Так, і розстав зразу їх так, щоб тобі було. А е як ну, як тобі потім буде комфортніше поширені, коротше, стоять да, десь, так, навіть? Не знаю. Але не комфорту я. буде мало, приготуйся зразу. А -а -а -а. Ну що, а Ту -ту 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 -ту. треба ж звикнути. Ні, ні. ні, ну ти прицілюєшся ногою, от уже, Все, ми вже, вже налаштовані, так? Я не краще рвати. Ні, Басті. ну свися да ми будемо різко вставати, типу, ми не будемо довго стояти, щось прицілюватися. Тут поставили ноги, подивилися, що вони е, повністю по площині. Е... А вона в мене потне вже. Кстати, можемо тобі дати антисептик попшикати. якщо що А хочеш. що там, типу, кров вся? Кров предыдущих жертв. Ой, ладно, все, давайте, хорошо. Погнали, без маски. Бе тебе антисептик дійсно чи ні. Я не знаю. Це не обов'язково насправді. Типа, я, не всім гостям я даю антисептик, ребят. Іноді проскакаю якось тим об'єднати. Херія. Ой, Боже. Ужас. І що робити? Ну, просто два нанозі. Можемо сю на сюди трохи попшикати, а, -а, -а. а можемо ще й на ноги, щоб взагалі ти була повністю. Це така віда, так? Тепер ковід не підцепимо на цих цвяхах. Це насправді так, чисто для заспокоєння. Але звісно, зайвим не буде, тому що іноді мені глядачі написали, що свят, ти сидиш спочатку, оце руками розминаєш свої ступні, грязні. Ми зараз теж саме робимо. А потім, коли ти станеш на цвяхи, ти почнеш руками цими лізти собі в очі, коротше. Тому що так таращить, що Фух. Тараші. Але я ціную, що ти робиш це зі мною. Я думала, що, типу, ти будеш просто стояти, знаєш, поряд з людиною. Ага, що я не буду стояти на цвяхах? ні. Ти що, це як іменно вдвох сходить в гори в якийсь похід, коротше, знаєш, це іменно дуже сильний спільний досвід. О, Господі. О, Боже, а якщо я не встану? Ну, в плані, ладно, давай. Так, ти притримаєшся за це і все нормально? Ну, давай спробуй. Буліч. Вибачте. Головне, не забудь. Це а. моя мама не буде дивитись. Головне не забудь, що це треба зробити на видасі. Ми а, робимо да. видах і вирівнюємося. І потім розслабляєшся і починаєш дихати максимально. І буде, звісно, пиздувати дуже на жорстко, але то вже така частина, якби практики цієї. Не забувай все, що я тобі казав перед зйомкою, що це все в тебе в голові, що ця біль тобі не може ніяк нашкодити. І головне, от це як прижок віри. Ти от станеш на свях і буде дуже больно, і захочеться щось вцепитися, щось пертися, сісти назад, ці всі думки. Інна, як ти? Давай. Погнали? Да. В добру путь. Не забудь, ми йдемо в клуб 20 хвилин. Mm -hmm. Погнали. Всі готові? Такс. Я ставлю таймер, я буду за ним слідкувати іноді за mm. часом, але ти про час взагалі не думай. Mm. Але головне, пам'ятай, що це ми, ми не стоїм на місці. Воно процес іде. Okay. Ну, в добру путь. Ага, я ж не стану. Ану, рука. У мене мінісків нема просто. Ні, дай дві. Іди заходь сюди. Давай, давай, давай сміліше. Ah! О, хорош! Ah! Ah! Все-все, вирівняйся. Ah! І дихаємо. Жесть. Я не простаю. – Все простой, все нормально. Дихай, дихай, дихай. Конечно же, я неправильно стала. Конечно же. Господи. Фух, таращить нереально. Ти шаман? Ти шаман, Інна? А, я вже, да. Що по дуальності, як на, настрій. <спирать> О, блядь! Коротше, я їв вчора кролічі язички. Фу, фу. І думав про те, що я як Ах. цей Ходоровський, знаєш такого режисера. Да. І помниш нього була сцена, де в нього 50 кроликів Ах. мертвих валяло білих. Блядь! Ще було в матриці кролики. —— Дихай, розслабляйся. Постарайся руками розслабитися. Очень Боже. пиздує сильно. О Боже. Ну от зараз в цей момент ти яку емпатію відчуваєш? Ти за мене тобі боляче, чи тобі за себе Ні, Я зараз про себе думаю. Я так незручно стала. І є така хуйня. Я зараз сам в секунді від того, щоб сказати, Інна, може давай сядемо, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так буде не завжди, пам'ятай. Ні, так буде завжди. Що буде нормально. Зараз пройдемо через цей піздець. Я знаєш. Що... Просто в, мене... в жар кинуло люто. У мене ну, ну. останній час дуже. ми з тобою зустрілися дивний період мого життя. Є таке. Е я останнім часом себе заспокою думкою, що завтра буде краще. Ага. Е — І що це все пройде. Ага. Е — І Зараз я теж так думаю. <різь> тільки це не завтра, можна чуть, -чуть скоріше. Дуже люто пиздує. Це ужас. Маю зізнатися, я з Будона. Я теж <рес> Зразу поняв. Ти така, я не виспалась. Я недавно теж ходив на іншу зйомку, я був з Будона, і я їм кажу, я не виспався. І вони такі Да, що в тебе вчора було? Я такий. да корпоративчик був. І я такий, блядь, спалився. Ну, я б віно я теж пив тільки пиво і нічого іншого не мішав. Божечки. Розслабляйся, головне отпусти свої руки. Може, потягнись трошки вгору акуратненько і ти дерево. ти дерево. Це твоє коріння зараз. І таке відчуття має дерево. Боже, бідні От Прикинь, як їм взагалі жити з цим всім. А для них це звичайний день, звичайний вівторок сьогодні, чи що там у нас, субота. Ти Так завді дівчатам нормально. У кожного е, свої відчуття, свої поріг болю. О, От, о, о, останній о, тут о, стояв о, на твоєму місці Стас Корольов, і він казав, я їй ах... я не зможу ніхуя вистояти, але він простоє 44 хвилини. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це нереально, я взагалі не сильна людина. Ти сильна, ти зможеш, Інна, ми вже, блять, на пів дороги цієї гори. Я навіть водички. Можу, я, взагалі... я можу це не... я взагалі... зробити. Я не можу, не хочу. Ой. Так, треба з тобі ставити питання, да? Якісь серйозні. Запит, в цей запит. Який момент... в тебе був запит? Ти можеш казати про свій запит? Чи це секретна інформація? Не да, можу. Давай. Я хочу зрозуміти чи я зараз через те, що в мене дивний період мого життя. Ага. Чи можу я заробляти своєю улюбленою справою, своїми знаннями, ага. щоб не кидати те, що я люблю. Ага. <ріх> Ти зараз <щас> розплачешся. <ріх> Давай, не стісняйся. Це, бля, це серйозна тема. Це інтересно. Е Як вообще монетизується кінокритик? короче? Хуйово? Ти х, читаєш лекції? Читаю лекції, представлення фільмів, корпоративні лекції, але це все нестабільно. За mm -hmm. хату треба платити стабільно. Mm -hmm. E -hmm, тому, да, ну, так, зрозуміло, що хочеться там шоу своє, окрім подкасту. На якому, до речі, ти в нас був. Дякую, <гаджу> що прийшов. Да, дуже гарний подкаст, подивіться обов'язково, називається Додивитись вдома. Додивитись кіно. Блять, вибачте. Сьогодні у нас Інна Гордієнко. Додивитись вдома. Тільки не це в тізер виставлять. Ой, господі. Зараз новий сезон пішов, там режисери приходять. Режисери, актори. Коротше, складно uh -huh. дорослішати uh -huh. і приймати свій шлях. Ну, знаєш, це ем, мені дуже важко розуміти людей, які не знаходять свого призначення, uh -huh. тому що я це знала з дитинства. І коли тебе капіталістичний світ ставить. Чуть-чуть раком. Uh -huh. І ти такий, блін, ну я знайшла своє uh -huh. призначення. Короче, така історія. <світ> Вона тримає. Е мені каже, головне вірити в себе і похуй не прогинатися. Міністр, no, це через, тільки. У ті, мене через ці думки я, мені писати стало важче. Ага. Uh -huh. Ну, я у мене телеграм-канал є і. і е е е е Мені прям легше мені говорити, десь прийти на радіо виступити, uh -huh. лекцію прочитати. А, тому що, знаєш, мені здається, що от от воно зараз закінчиться і воно все влетить uh -huh. кудись. У <сх> от от. мене, коротше, лалент. Ну, він мене до того був фільмом мого життя. Зараз прям. Чи Вавилон, Ви ще одне, напевно, що Вавилон, Це монолог кінокритикині з Бредом Пітом, коли він каже, типу, це все неважливо, і вона каже, ми всі помремо. Uh -huh. Я помру, ти помреш, але ти залишишся в екрані, ти залишишся в душах людей, тебе будуть дивитись через 100 років. Невже uh -huh. це не мистецтво? І в мене якраз останнім часом питання до себе. Що я не митець. Mm -hmm. ну, я, типу, роблю огляди. Я не створюю нічого сама, а мені хочеться створювати. Така історія. Mm -hmm. <святна> Мене ще зараз ще одночасно на фільмі Birdman. Birdman теж mm -hmm. на цю тему, теж супер роз'єб. Бордмана люблю дуже сильно. Так теж цікаво, що його не зрозуміли люди, mm -hmm. коли він виходить. Але він взяв Оскар. Майкл Кітон з цим. Ну, він же Бетмен. — Так, mm -hmm. да, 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 це супер супервідсилка, що цей чувак, який він грає oh. це Берна. А в тебе колись було таке питання стосовно роботи, свого, свого життя, я маю на увазі. Uh, да. Ти знаєш, слава Богу, якось повезло mm -hmm. з дуже, типу, таким. Насиченим життєвим шляхом, але котрому всьому вот так от прямо піздюєш mm -hmm. ти короче, було все зрозуміло. Mm -hmm. Класно, я радію те. І що я йду через якісь всякі піздіци, через якісь блядь, аніматорства, якісь блядь, свадьби, якісь блядь, уйобічні реклами. Короче. Mm -hmm. Але я такий, ну нічого, я от хочу бути шоуменом. Короче. І я це все збираю, і мені це все потім знадобиться. І воно так і є. Типу, зараз до чого я вже uh, дійшов. Типу мені весь попередній шлях. Навіть те, що мені колись здавалося, що я якось хуйньою займаюся, типу якісь там, я не знаю, огляди на розетки я знімав, я такий, нічого, це досвід зйомки mm -hmm. на камеру. Mm -hmm. І воно мені зараз все, типу, частина мене. Klas. І ну, прям я відчуваю себе на своєму місці. Клас. <кій> я радію. радію за... Це ж форма мислення. Угу. Mm -hmm. Це ми обираємо, як реагувати. Я про це теж останнім mm -hmm. часом думаю, коли ти. Хочеш катастрофізувати подію, або можеш винести її як mm -hmm. досвід для себе. І це навик. Навички. Mm -hmm. Через. Ну, брінц. Я інколи думаю, що мої думки це моє, моє знаєш, що це благословення ага. і моє прокляття. Ну, да. Бо я постійно. От, в схожих. Можливо, так не здається, коли я з тобою там от говорила. Uh -huh. Це ж теж знаєш, камера, uh -huh. камера, але е інколи прям буває, що не можеш відпустити їх. Uh -huh. Ну, вони прям знаєш як Борис, Да -да у -да. тебе засасиє, тому є психотерапія. Фух, Фух. Я трошки походив на психотерапію. Я довго був таким амбасадором, що можна самовивезом займатися, все нормально, все розібрається. Це виходить, а і... є. Угу. І... Ну, я ще трохи походив, і вроді я зрозумів якісь пару принципів, але щось саме там той психотерапевт, до кого я ходив, я такий, наверное, ну, наверное, це не мій карачі, угу. чувак, і я щось тіпа, відчув, що, що мені вроді нормально. Карачі. А М -м. що це що за. При, при... Я не знаю, як це схема. Ну... Зараз. А яка в нього була технологія? Ага, це, типа, э, якась змішана щось там, КПТ разом а -а -а. з чимось іншим, якийсь там фьюжн, mm -hmm. типа дуже фьюжн, сучасний. Фьюжн джаз. <laughs> Ф'яжен-джаз психотерапія. Да, да, да. А яку ти музику слухаєш? Э, яку музику, Блін, дуже багато різної слухаю. Ну, останні э, останні. Э, Steel Corners от вчора слухав. Знаєш такого гурт? А? Э, це такий, мабуть, тріп-хоп, якийсь, типу, з елементами country. Ну, Джонні Кеша слухаю. те, що ми згадували да. сьогодні. Дався, вообще меломан, короче, дуже багато різної. Ну, а... я про... я ну, просто... Альтернативний рок-вес, типу, всякі там, я не знаю, Red Chili Peppers, короче, коротше, кейч. А, ти ж ти ж вініла-дрочер, да, вініла Точно, ми ж вініла дроче, видав. Ви що, це найдорога голка, але найприємніша, на яку я ставала своїм Ти митині? не хочеш заглублятися в ту тему, яка тебе визвала сльози до очах? Тому що ти, зараз така... Мені стало трошки легше. міняємо стрілку, Поїхати про музику. Я я, читала, я спитала чому про музику. Я зараз mm -hmm. знаходжусь в кризі, кризі музичної. Я всіх mm -hmm. питаю. Е, я Переслухала всю знаходжу... музику, не можу щось нове припинити? Ні, ні якось не чіпляю. Я, ah, mm -hmm. ну, є, є мої улюблені там декілька гуртів або пісень. Я зараз супер в такій легкій електронщині, тому що вона мені не заважає. Mm -hmm, mm -hmm. Вона. Я можу про неї там, думати, мріяти, працювати. Вона uh -huh. я, так не відволікає там, словами якимось. Вот. Ладно, хорошо, давай, погнали, хорошо, Давай йдемо. Ні, це є, тобі цікаво, типу. просто можна, Я чесно чувствую можна. свою наприклад, безпорадність, типу, коли я, е, ну, е, чую якісь такі проблеми від е, людей, типу, тебе. І мені здається, що все, що я можу сказати, це якась типу, просто постна хуйня. типу, я такий тримайся. Я такий, Все, що я їй скажу, то це якась типу, поста банальна хуйня. Я такий, хочеться сказати, ну, Інна, ну нічого, головне, вірить в себе. Все буде нормально, коротше. Yeah. Um, Ні, ну. Эм, відверто кажучи, я знала. Эм, не так ем, я з дитинства в там я танцями займалася професійно, потім в акторстві, театральний закінчила. Е, потім так стало, що це я не знаю. Ми йдемо до того, що, того, що тобі тоді шаман сказав, що ти не вийшла на сцену, навіть на неї не зайшов, Ні, Я що. образилась на сцену а. навіть. Ну я бо я, я знімалась. Десь це було угу. коротше. Я образилась на акторство е, Чого? самостійно. Це довга історія, в якій фігурує е, країна гній е, uh -huh. і це регачна, і це просто е, коротше, через там ну, short, е, Всіх українців звільнили, тоді знімалися різні фільми, всіх uh -huh. українців звільнили. Е, ми були на Майдані на Революції Гідності. Uh -huh. І я така ну, напевно, я взагалі не вірю, що тут будуть щось знімати, і я вирішила. Я переїхала тоді до Харкова з Києва. І я поступила на пропаганду в кінематографі. Uh -huh. Я досліджувала це питання. Ну я не я господи, не поступила, вибачте. Поступила на медіакомунікації в Кразіна. Але моя дипломна робота якраз називалась, Ну, вона була про пропаганду між США на, на прикладі фільмів США Російської Федерації. Це uh -huh. був 17-й рік. Але мені справді це було цікаво, бо. Мені, мені цікавий медіа вплив, як взагалі впливають на людей, і за рахунок яких якихось прийомів. Вот. І з того часу я майже жодного разу не була в кадрі. Я... А, а коли вийде подкаст? Десь за два тижні я думаю. Ага, я ж не знаю. Я, короче, знялась в кліпі у Жені Галіча. Mm -hmm. <головік> Он, їм потрібна була Даша Остав його <головік> А це воно мої друзі знімали. Mm -hmm. І вони коротше, мені дзвонять, що ти робиш там Это, ну, в такий-день. то день. І я вже ну, я стала легше до цього ставитись. Е, я приходжу, і мені мій друг каже, блін, я тебе за тобою спостерігав, ти, звісно, як риба в воді, ну ти прям mm -hmm. вс... розкриваєшся. Тому... Да. Хочеться, от я, я чому і кажу, мені хочеться знову макнутися ножкою в акторство. Знаєш. Uh -huh. Ну, зрозуміло, що не я все одно, Я все своє життя все одно розповідала про кіно, що в школі. Вони на мене дивилися як на ідіотку. Е тому що я там в сьомому класі казала, слухайте, подивіться бійцівський клуб, разів uh -huh. роз'ємне кіно. Е а мені такі. Наслаєш? Контрольна по И Я просто п'ять років Титанік подивилася з батьками на прем'єрі цього фільму в кінотеатрі. І це перше кіно, яке я взагалі дивилася. І тоді я зрозуміла, що and only, я можу тільки або так. Ой, зараз подивіться. Блін, я теж марю кіно, короче. Я і я такий, от в цьому плані я ще чувствую якусь свою недореалізованість. Я Такий, ну нічого. Зараз я в стендапі оці анекдоти, вся хуета коротше, там шоу всяке, але такий, ну нічого, ну потім ще, от уже. Пристаркувати свят, ну, по-любому, треба врватися кудись в кіно. Не, так, як ти знімеш? Я, чи ти хочеш зніматися? Ну, або зняти, або знятись. Ну, це і... різні форми. Ну, так, да, так. Да, але ж, ну, ще хотілося б зняти, звісно. Мені кажеться, що ці мої навички директора, який зайобує всіх і контролює всі процеси, mm -hmm. короте, то можливо, вони якраз. Ну, типа, це хороші, типа. Э... Риси режисера, наче. Mm -hmm. Це вибух? Ні, nee, ні, це хтось стукнувшись там. Фу. Я тобі не сказала, я теж відьма. У мене є така штука, ну це мої друзі так сміються з мене. Я... Чомусь, коли відкрив... відкриваюся людям, або для коли до мене відкриваються люди і кажуть якісь такі штуки. От я зараз відчула, що блін по-любому в тебе все вийде. Ну типу, uh -huh. ти по-любому і знімешся, і знімеш і спродюсуєш і створиш своє. От я клянусь, uh -huh. подивимось через не знаю, десь строків. Я тебе клянусь, це все буде. У мене стосовно на себе не працює. так. А на себе не працює, да? uh -huh. так? як сапожник без сапог. Коротше, uh -huh. ти не можеш. Yeah. А от на інших людей ну, прям доходило до абсурду, якісь такі дуже дивні мене... а ти то що ти хоче, хотіла б теж щось зняти чи зробити? Чи ти просто переживаєш за те, що неможливо лишитися я... кінокритикинею і займатися цим любимим всіма справами? Але я, просто... Просто... я прийшла зараз до того, що я більше, ніж кінокритик. Угу. Але що саме? Ага. <сум> Понимаєш? Ну тобто, да, мені хочеться спробувати можливо пограти. У мене виходить, будь, ну, я ведучою працювала там в Харкові, це на подкастах. Е, може, це зняти, поки я супермалетка. Мені угу. ще нема, що сказати, що мене прям запалить, і чим я буду горіти, чим знаєш, коли ти робиш щось, віддаєш і такий, ну, окей. Е, але це моя йобнута філософія. Я дуже поважаю людей, які не думають а роблять. Uh -huh. У мене так не завжди виходить. Звичніше, ну, дуже рідко. Uh -huh. <с> е, але коли я підключаюсь до своєї цієї інтуїції, ну як е, е, тебе, я ж, uh -huh. я ж вималіла. Значить, запрошення на подкаст. Я ж зайом людинку. сядь, сядь, сядь. Що не запрошуєш мене нікуди? Пишеш, якісь сторіс відповідала. Ну не так уже й багато, я товською. Да? Буквально пару разів, коротше, ну, це все писало. одно не дуже приємно. Тому не знаю. Поки що я на роздоріжжі Поки що бачу темряву, але колись сподіваюся, побачу світло. Сама темна ніч перед світанком. Mm -hmm. Так що темрява. <кхи> а ти от ну, от сераз, якщо про дуальність, mm -hmm. а в виборах життя ти. Ем... Ти Амархаям, Ну, є Синдром амархаяма, Я не знаю, можливо mm -hmm. він так називається. Коли типа кажуть в шостому класі ми вивчали Марахаяму, ти краще годуєш чим що попала ти краще везін, чим є, з ким попала. Я не знаю, як чесно, як це українську перекладається. Типа ти краще голодуй ніж попала їсти, а краще будь один ніж там з ким попало. Uh -huh. вот. а, і в шостому класі нам ти ж ну не знаю, ми писали твір на цей вірш. Дивими, uh -huh. Що мав сказати автор? Uh -huh, uh -huh. І в шостому класі, ну взагалі, княже, дуже дивно вивчати таку історію. Але е, ми це право, це принципи, це відстоювання себе. Не можна погоджуватись на менше, тільки мало хто знає, що Хаям була дуже заможна людина, <тас> і він не їв якихось знаю, голубей з вулиці, а він просто міг сьогодні не поїсти креветки або там я не знаю якусь іншу страву. І другий момент ти лучше будь-один, ніж там, з ким попало. Він одружив всі, кажуть, от він закохався в пов е, е, угу, секс-робітницю е, е, і одружився з нею. Коли жив Амар Хаям, в неї що хтось питав, <рес> тому це максимально лицемірний ли, твір, але він іде в на підкорку е, молодого покоління. І типу, коли тобі дають варіанти в житті, це мене, мене довге питання. <рес> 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 Ти думаєш, на вас ця штука вона деструктивно впливає на молоді <рес> людей. І, що, і, от, типу... і потім вони зростають, і тобі дається вибір, <рес> <рес> як в матриці, знаєш. Так. This or that, е, Ти як реагуєш, якщо е, ти не можеш обрати те, що ти хочеш. Mm. Ти погоджуєшся на менше, чи е, такий? Ну, мабуть, це тут дуальність: 50 на 50. Іноді ти можеш прийняти, що типу, ну, світ не ідеальний. Це от, от, так от буде. Mm -hmm. ну, нічого. Треба приймати світ таким, який він є, а він не ідеальний абсолютно. А іноді ти такий ні, я вибираю не світ, я вибираю себе, хочу mm -hmm. ідеально, тому то ні. Це стосується якихось е, твоїх особистих моментів. Ну, коли до тебе, знаєш, занадто сильно цей вибір підходить, mm -hmm. знаєш, і ти такий, та ні, я, я хочу. Чи це в, від чого залежить ця дуальність 50 на 50? Я не знаю. Просто від того, який сьогодні Свят Загайкевич сьогодні зранку став і який він протягом дня сформувався. Що кожен раз ти ж нова людина, кереч, да, кожен да. раз ти лягаєш спати, ти вмираєш, покидаєшся, ти відроджуєшся знову, мені здається. Типу, я сьогодні проснувся дуже мерзким людиною, да, посварився щось там з дівчиною, коротше, зранку. А... а я... ні, ну, да, бувають, звісно, моменти, але. І от зараз, коли їм на цвяхах, ти тільки зараз усвідомлюєш, блядь, який долбайоб, що за хуета взагалі сутра була, коротше, наприклад. До моменту я такий, его сиділа за рулем. Знаєш, mm -hmm. ти такий, все нормально, я все роблю правильно, вона взагалі не права, я все mm -hmm. був правий, все було нормально. Зараз, коли ти відбрасуєш всю хуєту, mm -hmm. я такий. що, блядь, чим я займався Сьогодні? Ну, no его це взагалі така штука цікава. Um, вона інколи настільки. При притворяється тобою, uh -huh, uh -huh. знаєш, ну інколи ти можеш сказати. Дядь, эго, uh -huh, ми тебе бачимо, знаєш, а інколи настільки, як хамелеон, знаєш, воно стає uh -huh. і тільки. Типа, це настільки вона шарить мене, uh -huh. моє его, і воно прям керує мною сильно і довго. знаєш, uh -huh. Ну, буває таке. Ну а в Джокері, кстати, як ти думаєш, там про його це від особистості чи ні? Ні, да, ні, ні. Ну можна зробити. Слухайте, кожна людина бачить контент, напевно, так скажу. Uh -huh. По-своєму сприяє його, в залежності від того, від настрою, від бази е, якоїсь наглядовості, від, е, я не знаю, від. Того, чим він поснідав. Ну, коротше, маса варіантів. Можливо, якісь були тригірні ситуації в житті з цим. Я думаю, що це ілюстрація ну, цього розладу, але знову ж таки, історія ж не про це. Угу. Ну, Історія не про те, що от була людина і був в неї такий розлад. Це історія про нам вже, Ми вже в запропонованих обставинах. Ми вже бачимо людину такою, і якраз нам показують, як. Це відбувається це божевілля всередині людини, як вона страждає, і як цим стражданням насолоджується суспільство, uh -huh. і роблять із нього Контент. героїв, так. Контент, uh -huh. да. Чуть, -чуть жарко стало. Да, Ну це, це добре, нам зігріли. Знаєш, кров uh -huh. бурлить зараз кипає вже. Uh -huh. Я подивлюся на час, але Біткам тобі нічого поки 3, ще казав. 3 хвилини, чотири да? ну, максимум. <рес> Вітаю вас в клубі 20 хвилин. Диви, але зразу ще можеш не сідати. Ні, але можеш покинаме. сідати в будь-який момент. Як ти... тепер уже ми вже стоїмо 23,5 хвилини. А, тепер ти вже володар цвяхів, Ти вже в клубі 20 хвилин, ти вже сама а, собі е, керівник і сама вирішуєш, ти вже теж шаман тепер. Це і твоя ініціація була. É, а, шаман. І тепер ти вже така: так, ну можемо ще постояти, можемо сісти в будь-який момент. Та, Тут, не, чи, я як, а, коротше, хотів ще поговорити про такий фільм дивилася Мегалополіс. Звісно. І що? Ха, е Скажу так: ідея діда Френсіса Фардакопели. Вона дуже мила. Угу. Бо М -м що ми маємо залишити по собі? Ой -ой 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 -ой. Відклеїлись пару пальчиків О -о -о! і назад прицепились. Бились, боже, Бля, це був сплеск зараз. Боже, а що ти що ти все рвано? Ти за мене пошли. <Pinechte> Чуть-чуть пальчики, оп, і назад це з нуля, все. Тепер частина. І ти на спільний типу, рахунок. Ми знову стоїмо з першої хвилини. співчуваю. Що ти лишиш після себе гарна ідея. І він, наче, хоче передати свою філософію і аля мудрість життя в цьому фільмі. Утопія, діти, продовження «Світ рожевих поні. Uh -huh. В такому темному, але Це теж готем. Там дуже схоже на кордоні. Але, як на мене, воно не зграбне. Uh -huh. Не зграбне. От... незграбне. Першого, воно занадто пафосне, і цей пафос не відповідає дійсності. І понятно, що там є фі філософія того, що кожна людина може сама керувати часом, не uh -huh, uh -huh. тайм. Чи, чи, щось там, час. А в тому, що е вона може як менеджерувати, керувати, планувати, все це робити, що сама людина відповідальна за себе. Е ну, господи, але як це зробити? Я просто вже десь. В третій частині я просто сміялась з усього. Uh -huh. що, хто там, коли Елвіс з'явився і Гімн Америки співав. Я вже і не В, пригадую, знаю, ну, як ісполнити. Юром, аля, юром, італійські ті всі, uh -huh. італійські, як їх, Господи. Ну як, ну не резиденти, а так, це, Цезарь. Ну, Сен Сенат. Сенат, да. да. Нью-Ром Ньюром Аля Нью-Йорк, який схожий на готем, є архітектор, який може збудувати новий світ, є мер корумпований, звісно, як Ромео Джульєтті, е, ну, в класичних взагалі, історіях е, дівчина закохується в цього а-ля для її батька, ворога. І там ще відбувається купа О, Обріплаза. Обожнює Обріплазу як персонажку е, в житті. Угу. Вона дуже смішна. Є мем э, такий, що насправді обріпла за інопланетянка, яка раптово і випадково стала селебріті в цьому світі, угу. і вона просто ну типу, стіб'яться зі всього. і не знаю взагалі, що робити далі. Боже свят. Сумай. тримайся. Це це через бадун? Може, ти випив чуть, чуть більше, ніж пиво? Ну коротше. Тож просто ти робиш слухача. Я стою і такий слухаю слухаю, кажи. Коли б я щось казав, я б такий, ну зараз я чуть-чуть тут. Мені не зайшло і ще один момент, про який хотіла сказати. Як людина, яка створила апокаліпсис сьогодні, може зробити хеппі енд? Ну серйозно, і це така ваша повісточка в світ. А можна ще я швидко скажу. Це не те, що ти хочеш поставити після себе, якраз уже, коли ти вже дід 85 років. Ти такий хочеться все-таки, щоб цей видах в кінці був фу, на, на лігке, оцей оце хіпіант. Да, ну. Але хаяю Міадзакі, останній його е, мультфільм Хлопчики Чаплі. Uh -huh. Це теж, ну, Аля він казав сюди, що це останній його фільм. Це фільм, спадщина його онукам. І якраз залежно, в, е, на відміну від Френсіса Форда копполи е, Хаяю Мядзакі каже. Чуваки, ну я чесно кажучи, взагалі не знаю, як працює цей світ. Uh -huh. Ви просто можете керувати тільки собою на відстані витянутої руки. Типу, пам'ятайте про себе, згадати там спогади, все таке, і це чесніше, uh -huh. ніж робити себе. Я все зрозумів. Ну да, да, як да. Людина, хлопці і чапля, я дуже хочу подивитися, якраз збирався. Коротше, в мене наоборот, якраз відчуття бу... ну, не наоборот, а якраз на відміну від Джокера, от якраз я вийшов з таким відчуттям, як мабуть, люди після Джокера другого виходили, <п 'я> тому що це не співпало з моїми очікуваннями. Я такий, оу, я йду на прикольну антиутопію. Прикольна антиутопія, щось там класний акторський склад. Френсіс Форд Форкопал, <п 'я> все супер. А потім, вже коли ти сидиш в, е, в кінотеатрі, десь вже перші 15 хвилин ти такий а, я вже все появлю. У тебе зразу дуже бисо складується картинка. Ти Такий, да, я пам'ятаю, що Френсис Фокопола зняв хрещений батько, всі yeah. сьогодні. Хрещений батько, 2 Але який його останній нормальний фільм був? Е, ну, напевно, Дракула Брема Стокера, це 92-й yeah, yeah. це 22 роки назад. І я такий, ааа, то все, це вже оцей, ну, в хорошому смислі, це маразм оцього великого режисера, yeah. коли він такий. Я вже навіть Шекспіра не буду екранізувати, yeah. тому що я сам Шекспір yeah, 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 тепер. І yeah, yeah, yeah. там це починається. Адам Драйвер читає монолог Гамліта. Yeah, yeah. Ну і ти ще згадуєш фільми Адама Драйвера, він любить в такій, yeah. коротше, от в такому позні... познімається. Ну, людина, да, людина, яка вбила Дон Кінхоти, це Так, Людина, яка вбила Дон Кіхоти, це гарний фільм. Тарі Гілям топ-топ. Взагалі один із найулюбленіших yeah. режисерів. Мені теж. Е Мі, коротше, да, ці три години я страждав просто. Коротше. Я просто сидів і такий. А, що це таке? Але я досидів до кінця, коротше, такий. Ну, ну за те красиво. Це такий. Це просто, і я такий, це просто не попало в мій настрій. Якби, може, йшов з настроєм, що я йду, дивитися отакий епос. І це таке як, як театр в кіно, в принципі, насправді, воно дуже театралізовано, так, мені так. здається. А, можливо, я би отримав набагато більше задоволення, але я такий. Я йшов на антіутопі. Я такий, це в мене ще вихідний був. У мене вихідний мій прийшов так. Дві години я просидів у стоматолога, а потім три години на цьому фільмі. Я такий ну нахуєнно відпочивав. Супер! Кайф, давайте що, ще. Що як відчуття твої? Нормально. Ну, бо ну, я, я угу. прийняла, напевно. Ну, мені боляче, але прикольно. Я е, ще хотіла сказати: подивись хлопчика, я чаплю. Воно тобі вскриє мозок, бо воно е, незрозуміле, дуже незрозуміле. Але просто спочатку хая хотів зробити спадщину своїм онукам, а потім так сталося, що його дуже близький друг Хакамота, з яким вони працювали все життя. Це студія Гілбі, е, він помер. Е. І, начебто, він починав історію цю з мотивом: типу, коли я помиру, ви пам'ятаєте, а потім він сам став цим хлопчиком. І тому ідея, ідея фільму, точніше, трансляція його життя, що ну, чесно, ні, ніхто вам не скаже, що все буде добре. Просто все залежить від вас, там пам'ятаєте спогади, вони вас будуть зігрівати і так далі. Ну так, це то щиро. Але ну, візуал там, звісно, йобнути. Чого? Ну, там багато дуже незрозумілих, там попугаї, е, канібали. Угу. Ну, така історія. Блін, дуже цікаво. Е, да. Ну, я... Качура вчора дуже рекламував. Він подивився. от якраз, а, наш не? теж комік Олександр Качура. Да -да -да. І я прям теж дуже хочу подивитися. Е, класно. А що якийсь серіал ти останній дивився тебе? Він. Так, останній серіал, що мене вразив, блін, він скажу, прям супер по серіалам. А, ну я зараз дивився ці дивні дива. Зараз... Перший раз? Ні, ні, Іменно четвертий сезон. А, я ой. колись давно подивився, перші два сезони, У -у -у -у. потім третій, от недавно щось я. О, третій якраз був не дуже, тому я закинув, а потім в якийсь момент мені е я такий. Щось всі так казали, що такий четверти четвертий класний. класний. Треба, значить, третій сісти і пересилити себе. Я подивився третій, і от зараз якраз Хеллоуін, і Я такий, все, час четвертого hey! сезону. Коротше, я взагалі я суперфанат фанат Хеллоуіна, я суперфанат всіх фільмів, жахів. І оці всі ретро, коротше, е фільми жахів, або якісь там знаєш, Кроненберга. оці mm -hmm. всі фільми. А зараз дуже хочу по на субстанцію піти. А прийди на милекцію? Якщо буде вільний в цей день, я залюбки завтра. прийду. четверт Може бути, перед перед фільмом, якраз я лекцію читаю 20 хвилин, пояснюю без спойлерів, що відбувається, uh -huh, uh -huh. і потім фільм. Це я, клас, роздію, клас, може, я дивилась быть. просто вже. Ну це Наводи, тупо от майже Кроненберг, да? Ти ж дивилась фільми К... Кроненберга? Да? Не знаю. Це Бланш? а <ріст> <смеш> У мене таке було на Одеському, я представляла це кіно, ага. і я така думаю, господі, тільки не скажи, не смій цей жарт, бліскать зі сцени поважного кінофестивалю. Ну, Нормально. Я зробила паузу. <смеш> ну, типу, знаєш, таку таку, видала і сказала нормально. Ти хочеш сісти, сідай. <смеш> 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 Ні, як ти чувствуєш? <смеш> так, ти, ти не починай тут мені сажати. <смеш> Але просто час уже в нас обмежений, там цього ага. подкасту, там ще треба. Зараз прийдуть головні цих декорацій. Дочекаємося, їх полетімо. <реш> Насправді ще буде пруха, злазить з цвяхів, Так знаю. що це ще третя частина, да, якби да. тіпа. Е Але в цілому, вже ми 30 хвилин простої, а навіть 33. 33-33 угу. зараз я бачу на таймері. Блін, Я півроку бачу однаковий час. Це дуже Піврок. хороший знак. Серйозно? Да, да, значить, ти все правильно а робиш. А Мені сказали, що ой це. Знаєте, мені сказали, що в мене відклонення від життя. Бля, я постійно зараз, я бачу одинаковий час, і це якраз періоди, коли все охуєнна. І ну, в Джокері це там 11-11 було в першій частині недарма. відклонення. А -ха -ха -ха. А? Так він, може, не побачив цей час, то ми бачимо, коли дивимося. Понимаєш? У мене з липня, прикинь. Ну, ну О. і що? І... Ну, типу, не тільки 23-23, а наприклад. 0, 1, 1, 0. Типа, понял? Uh -huh. От, от 23-32. Uh -huh. я, я спочатку думала: та ні. А я з вересня писала по мічаті, думаю, я просто, просто помогіт, що робить? Ні, ну, мені кажеться, що ти все правильно робиш, Ти просто треба. Не, а не Ще один кринать, не, не, ляка, не лякатися, коротше, коли е, життя підіймає ставки. Коротше, мені каже, це, типа, всегда така перевірка, типа. Типа всесвіт такий, ну от щось, блядь, складніше, а що ти, блядь, тіпо, зробиш? Звернеш зараз, блядь, чи піздуєш до своєї тіпо, мети. І мені кажеться, що треба їбаш. Тут зараз буде монолог-рокки. <реку> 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 Скільки ти разів дивився таке? Саме роки? Да. Оце з в котрий манулого ще не разом дивився. Перший, ну дивися, е... Ну не скажу, що прям Де? дуже багато разів. Є статистика. Ні, ну пенну що... кількість точна хлопчики коричу. в дитинстві uh -huh. там ну, типу, Багато дивилися кіно в нас саме на території України. І зрозуміло, що там історія понятна все, uh -huh. але ніхто не думав про те. Це я теж досліджувала, що на ICTV його показували кожні два тижні. Ввечері, типу в п'ятницю там. І тому, звісно, що вони приходять: а роки, а, давай подивимось. А, поїмо там під роки. А діти вони ж сприймають контент трохи по-іншому. Тому, да. Але знаєш, ой, в Україні просто у нас покоління 90-х, всі на роки. Ні, не знаю. В мене прямо роки не займають особливо місце на полисті. Але я дуже вдячний всьому. Нашому телебаченню, котре по це по один плюс один, це була імперія кіно. Ти ну це прям що? ультра розйоб, це там всі самі ахуєнні фільми. Коротше, я пам'ятаю, що якийсь був період, що кожну суботу об 11 вечора показували нову частину Фредді Крюгера. І мені хтось каже, їх сім частин. Я такий, цей чувак мене йобує, так не може бути. А потім кожен тиждень нова частина. І я такий, ну, як це взагалі може? Сім частин серйозно? І це просто жесть. Так, да, є таке. А, а, а який твій улюблений фільм дитинства? Так, мій улюблений фільм дитинства. Складне питання. В мене взагалі знайомство з кінематографом, воно дуже якось так розмазано відбулось, тому що перші якісь походи в кіно. Це мене прямо таким малим шкетом якимось брали, я навіть не пам'ятаю ніхуя. Але там були якісь такі фільми, явно не для дітей. Типа половиною тижнів. Супер! Міхірург, так? половиною. Чи вісім з половиною, коротше. Ну, я ж така мала дитина, бо не запам'ятав. Я, я навіть не пам'ятаю, про що там ще було. І що, фіри, там ль... літо так от, повідомляє. Бо... Да, Iconic О, точно. Scene. Оце і є відповідь, який мій улюблений фільм дитинства. Гарячі голови. Бля, гарячі голови це дві частини, це супер розйоб. Це фільм, в котрому всі фільми в одному, коротше. Yeah. Uh, і реально, от в дитинстві, коли показують гарячі голови по телі, такі все, кидаємо все, біжимо додому. А, в а, тебе? а, а, не, а передивлявся в дорослому віці. Гаряче голови? Так, да. так, да, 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 передивлявся. І як? Ну, да, все одно? Все одно, все одно. Та... Ці ексцентричні комедії, типу там Голий пістолет, це е, пародія на заряжене оружие», чи як воно називалося. Угу. Паверс. Не сильно Остін Пауерс. Остін Паверс так дає. У да, мене да. теж але, я... але, але не поганий. — Ну, типу, є да, прикольні, але я прям не була фанаткою, бо мені не подобався цей мужик. Uh -huh. Ну, типу, він якийсь дивний був мені. Не знаю, не, не знаю. А, в мене улюблене кіно. Ну, ладно, Дітанік, це база, понятне, це перший фільм. А я просто дивилась перші три частини Гаррі Угу. Uh -huh. І я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони не тільки там давали мені вибори, розповідали про мистецтво. У нас така була, інтелігентна родина. Театри, кінотеатри і так далі. А ще вони приймали мої загони. Uh -huh. коли… Це був напевно мій клас четвертий. В мене була касета, відеокасета з першим. Е... А, ні, не так. В мене був диск е... з першим Гаррі Поттером. там, де був не Дамблдер, а Дамбльдур. Uh -huh. <год>, тут переклад дивний. Е... Е... Потім в мене була друга частина на касеті і третя теж на диску. І ми протягом півроку з батьками, ну я батьки теж дивилися зі мною кожного uh -huh. дня. Я один, два, три. Один, два, три. Потім, це коли вийшли пірати Каріпського моря, я можу дисертацію захистити по е, трьом частинам пірати Каріпського моря. Угу, да, Кирського моря топ. База. Е, вот. Ну це з таких дитячих дитячих. так. да. Мекселі теж є спога з дитинства. Е, ну, це вже трошки я був постарше, але от якраз е, коли перша частина Гаррі Поттера вийшла, я напевно, Ну, це по моїм спогадам, це перший і останній раз, коли я прям з батьками і з мамою, і з татом пішов в кіно. І ще сестра була наша. І це такий прям сімейний похід в кіно mm -hmm. на якісь оці різдвяні свята. І мені десь скільки, 10 чи 11 років, якраз. І перша частина Гаррі Поттера це просто, кінеша, роз'єб, mm -hmm. і просто взагалі. І ти, коли дитина, що ти е, сидиш в кінотеатрі, прям в повній сім'ї. Це, mm -hmm. це просто найщасливіше спогад. З а другу частину боявся? А, да, ні, далі я вже все на DVD дивився. Якось щось mm -hmm. потім я вже не ходив в кіно. Коротше з батьками якось так. Ну, друга частина, вона прям мені здається дуже стрьомне. Там оцей, цей Василіск, uh -huh. цей в таєм в таємній кімнаті, оцей мужик з бородами. Ну, прям фу, не знаю. Музика там, звісно, геніальна, написав Вільямс. Класне. А, у мене ще питання до тебе. А є контент, яким всі захоплюються. А ти довго е, був в неприйнятті, а потім щось сталося, ти подивився і сказав, ну так, да, всі були праві. Угу. Я думаю, що він є. Ха? Але який, я не, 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 не пригадаю, так наскільки. Може, якісь. У мене так було просто з двома серіалами, які я вважаю абсолютно геніальними: це Breaking Bad. Угу. Е, я його почала дивитися, коли він виходить. І як я щось тоді в цьому. Чи кінець школи це був, чи вже університет? Я думаю, ми... я вже все знаю про сценарій. Ну і Вчитель що... хімії, він хворий, захворює... Дізнається, що він хворий на рак, йому потрібні гроші, він починає це робити. І я прям... а, Думаю, Боже, як воно довго все відбувається. І я закинула. Потім через там, рік виходить другий сезон, а всі кажуть, о, ти дивилась, ти дивилась. Я така, дивилась? Не сподобалась. Ти що? Як це <продук> не було не сподобатись? І тут виходить другий сезон, я його не дивлюсь, і ще проходить не знаю пару років, і виходить третій сезон, і щось я хворіла, щось таке було. І я починаю дивитися. Я думаю, ладно, з першої частини треба передивитись. І я абсолютно закохуюсь. Це, це найгеніальніша драматургія, яка була от, з першого сезону угу. і до останнього. Ну, зрозуміло, що там візуально, акторські це браво, але саме з, зі сценарної точки зору, а друге це сексешн. Дивився? Mm. Сп Спадкоємці. а Спадкоємці. Я подумав секс едукейшн. Ой, секс сесішн. Спадкоємці. Це серіал, у якого дуже важкий вхід. Тому що там іде е, історія про родину медіамагната, в якого є чотири дитини. І кожна з них намагається вислужитись і е, заслужити ту любов, бо ну, там типу, жорсткий світ. І ти просто дивишся, і думаєш, ну які у вас можуть бути проблеми, блін? Угу. А потім ти розумієш що цих дітей. Всіх не навчили кохати, вони не знають, як обійматись. Там прям була сцена в одній, в одній серії, де настільки корявих uh -huh, uh -huh. корявих обіймів я не бачила взагалі. Cool, cool. А, і от це якраз наскільки далеко може піти его. В бажанні сподобатись батьку, що ти можеш наплювати на своїх рідних, е, і коли там немає жодного якогось ніжного слова, і, там, і так далі. І цей серіал він забирав е, Емі, серіальний Оскар, чотири роки підряд. Його вивчають в кіношколах як сценарія, як режисура. І в останньому сезоні, в четвертому, е, ну, понятно, що там геніальні актори, в останньому в четвертому сезоні, четверта серія, чи третя. Вона ввійшла в історію телебачення, Прикольно. тому що там все знімалось з десь близько 30 камер. Було це як театральна постановка. Угу. І вони просто два чи три рази проходили. Все це, це відбувається на кораблі. Якщо ви дивилися серію, ви розумієте, що відбувається. Це просто мурахи по шкірі. Я додивилася останній сезон Сексешн. І я така ой, о останню серію Succession, а я просто беру і перемати назад. Думаю, я не хочу поки прощатися. Mm -hmm. Подивись, я думаю, що тобі сподобається. Але перші чотири серії, думаю, б'ять. Чи ж знаєш, що mm -hmm. Чудож, можна, мені це дивитись? Таке, okay. так що не було в тебе такого? – Ну, це не застання. Якраз от дивні дива. дива», по-моєму, я не одразу почав дивитися. Всі щось уже там уже бігали, фанатіли. Я mm -hmm. такий, це вообще не для мене. Це якась дитяча хуєта коротше. Але потім я такий мені все дуже якісно ну, і гарно mm -hmm. прям затягує. Да. А венздей так само зараз. типа, тільки зараз дивлюсь. Венздей буквально другий епізод. Подивився, хоча всі вже там скільки два роки назад mm -hmm. mm -hmm. не подивились. Скоро 30, ну, А, думаю, все, ну, Або, так. наприклад, а, ну гра престолів, але я поки залишився при своєму. Я такий жалко часу, просто не хочу типа, сидіти. Гра дивитися. престолів, це да, теж змінила телебачення. Та Те є три серіали, які змінили телебачення: Клан Сопрано, Брейкін Бет» і Гра престолів. Угу. І клан Сопрано через дивився? Да, так, да, клан Сопрано, це прям топ-топ. Це прямо цей самий перший серіал література. Таке, да. я так називаю. Якщо. Е... Ви не дивилися, думаєте, вони які старі, Ні, подивіться, фінал цього серіалу. Угу, Там да, да, він влаштував, влаштував фурор, Люди думали, угу. що в них у всіх стався збій-да. Да, Збій? Да, да, да. да? ну, типу такий блін. Так от клан, да, клан Сопрано, Брекінбет. А чому Гора престолів? Тому що в перший раз. Стільки грошей давали на серію, на, uh -huh. на пілотну серію її там перезнімали. Е, після цього актори з Ейліста да, вони захотіли зніматися. Зараз ми бачимо, що це нормальна практика в серіалах. Ага. Ти хочеш подивитись? Там зараз почнуть 45 хвилин вже стаємо. Ребята шок. І це це не дитячі, вони не дитячі. Все, Інна, я пропоную нам вже сідати. Але не через те, що важко, через те, що вже просто час обмежений. Ребятки, повірте до слова. А можна мені ручку, будь ласка? Комео Андрюхи, нашого режисера. Зроблені мініски просто. є! Дякую тобі дуже. Дякую тобі, це був цікавий експірієнс. Це, як бачиш, вдвох сходили в, гору, в гори якісь. А, тепер див тебе якби два варіанти. Або так з пластиром. Може різко відривати, може плавненько. Корачу. І так, і так буде не приїхав. Зараз, секунду, подожди. Я ще згадав свої. Ооо! Це ужас! В мене отказали ноги. А ти бачив, так, як вона отліпляється? <риклад> Фух, так, сильно, так. сильно. Це кошмар. Ні, я більше не буду рухатись. Ви ще на секунди свого життя. Ні, ну, О, глибоченько зайшли, ребятки. Ти ще їх порухав там. Воно, воно, так? Да? Mm -hmm. О, воно, кстати, тоже теж страшный фільм дитинства. Оцей перший mm -hmm. екранізація Кінга 80-х. Там mm -hmm. цей клоун, як появлявся, Я просто в мене істерика, і ліз під подушку, під одіяло заховав. А який твій страшний фільм жахів? У мене є просто. Я не ненавиджу жахі, але в мене є найстрашніше. Так, ну так, да, в мене є теж. Відповідь зразу навіть не думаю. Да. Це реінкарнація, цей хередиторів. Чому люди. Ви дивились? Чому? Не Чому? страшний? Ні. Це там страшний. Же психологічна біль, психологічна. Психологічно, психологічна, але там просто ти весь фільм такий: що, блядь, взагалі відбувається? А, ну, ну да. Ріастер, да? ми про це да, да, кажемо. Да, та, да, та, да, та, да. Це супер розйобний фільм. Я обожнюю цього те, режисера Тері Астера. Короче, всі фільми передивився. Тільки мені здається. Ладно, хорошо. Це Егерс, нет? Роберт Егерс. Ні, ні? Роберт Егерс. Ні-ні, Це... Роберт Егерс – то інший. Ну, вони Це... два, вони два дуже. Тері Астер зняв. Арі Астер? Арі, Арі, Арі Астер. Він знає, Хебо. да, усі страхи Бо. Мидсомар. Мидсомар і оцей Хередітері. А, ну все. Чи якось так, може, неправильно кажу да. А в мене Сіністер. Сіністер? Да. Да, це Сіністр, я не дивився. Ти зеркала з дитинства. Пам'ятаєш, зеркала? Да, зеркала дивився, але зеркала взагалі не, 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 не мені ну, в дитинстві. Сіністр, mm -mm. да? сіністр, mm -hmm. не знаю. Ужасний, ужасне кіно. Блін, часто люди кажуть про Сіністр, але я не дивився. Потому, що мені здавалося, що це прям такий. Е Попсовий, коротше, ширпотребний фільм жахів. Знаєш, є от такі фільми жахів такі витончені, ну так зараз пост так? да, якісь А-24, да. всі діла. Токтомі. Да. Мій улюблений фільм да. Оцей, минулорічний це був для мене хід. Головний хід Хеллоуіна минулорічний це Токтомі. Хочеться от зняти от такий фільм, як Токтомі. Ти дивишся на фільм Токтомі і такий. Ну, геніально і просто. От просто цей з рукою придумали фішку і а все. А ви не проста людинка, Святой Києві. Mm -hmm. Я думаю, ви будете знімати е, щось про своє життя. Ви таке... Ну, в плані ви можете знімати, mm -hmm. але це прикольно, що ти таке хочеш зробити. Ну, в плані по формі. Ну, да-да-да. Я да, розумію, ну, да. да, про що? Це цікаво. І mm -hmm. це прям такий, блядь, ну це геніально і просто. От прям mm -hmm. дуже круто зроблене кіно. Е, який твій улюблений фільм на Хеловін? Улюблений фільм на Хеллоуін. Я так розумію, що під Хеллоуін, щоб треба щось зустріч. Получається, що да. Давайте порадимо якісь фільми про Хеллоуін. Ну е -е, кстати, воно в цей е -е, ремейк вже е -е, мені дуже подобається. Він такий осінній вайб в нього. А перший фільм на Хеловін, взагалі, це один з моїх улюблених фільмів е -е, такого мого пубертата, коли <смі> ти вже е -е, дорослішаєш і розумієш, що цей світ не такий привітний, як здається. Це Доні Дарко. Люблю, не подобається, подобається Обожаю взагалі. Тому що до да, багатьом не подобається э, Доні по Дарко, Кажуть, така не сопліва, кіло. непонятна штука. Короче, саплів. Mm -hmm. Але прям мій це улюблений. Може, фільм. вони дивились Доні... Джонні Ді? Да, от Доні Дік, мені не подобається, кстати, да, да, да. А, але «Донні Дарко» я прям регулярно передивляюсь. І це якраз от перший фільм, коли починається сезон Хеллоуіну. Тому що там якраз дії теж відбуваються mm -hmm. на Хеллоуін, і там починається все якраз за 2-3 тижні до Хеллоуіну. І я такий, оце налаштування на цей Хеллоуінський вайб. Це якраз починається завжди з Дарко». Ну і взагалі Дарко» супергеніальний фільм. Е, мені все дуже сподобалось. Прям. Тім Бертен. Да-да-да, Сонна Лощина, топ-топ. Це все, що мене надихнуло щось робити Серйозно? Серйозно. Я ж коли знімав ж сам ці е фільми, в ага. мене є е там, 2008 -го року тіпо, домашні фільми ужасів. Ага. Треш-кіно. Це був такий фестиваль аматорський треш кіно Він називався цей кінофрон. Таке названня зараз би було. Да? І реально було фестиваль аматорського трошки кіно. І раз на рік сумасшедші люди збирались, приносили свої фільми, і в кінотеатрі устроювали фестиваль невеличкий. Це було на кінець на Русановки в кінотеатрі Старт чи на Березняках, mm -hmm. десь кажучи, в Єбінях. А мені прикинь, з Горенки їхав з Піщіведиці. І коротше. І оцей Тім Бертон фільм Вуд» — це те, що мене надихало цим займатися. Я такий я поняв, ентузіазм, <laughs> все. І похуй і вообще, як, що, куди. І от реально, в мене от таке ж окруження було. Е, е, просто мої друзі місні, яких я отак: от, як цей Вуд» казав: Давайте, блядь, ми знімаємо кіно, погнали, в мене камера, якийсь телефон чи щось там, якийсь е, фотоапаратик. А це я люблю дуже мощно. мультики ще. Його. Це про це от перше, що я дивлюсь на Хелові. А потім. Ем, ем, щас. А, ну Хелвін я дивлюсь. Мені не страшно. Взагалі, ну, Карпентер не... супер То, я знаю, А дивився на Нетфліксі. Кіно, яке зробила нас, я да -да -да. розповідали. такий документалочки. Дуже класно, подивіться, там розкриваються всі фільми, які ви любите: один вдома, Гаррі Поттер», там він, коротше, різні. Mm -hmm. Як їм всім не везло. Типа постійно щось відбувалось. І кажуть, ні, ні, це кіно не стане хітом. І вони всі стали хітом. А, міцний горішок. Чому «Міцний горішок»? я досі не розумію? А що в в що? – «Дай хард» він називається? Чому а, що такий переклад? Ну так придумали, я не знаю. І Він же ж в нас якраз образ з ну, да. да, да, да. зцепився. Я не піду взагалі нікуди. <laughs> Ще коротше, осінній фільм. Це не про Хеловін, але це просто фільм, який такий медитативний осінній фільм, де класні осінні пейзажі, і все як треба. І там улюблений мій Ніколас Кейдж. Uh -oh. В общем, Нікласа Кейджа обожнює. Всі фільми з ним блять. Не, не, Свиня. Ні, не так но... про це. Коротше, фільм Свиня супер роз'в. Це да, осінній медитативний фільм. І він ще якби про високу кухню одночасно, Це вообще роз'єдна. Ну, ну а, який ти а... хотіла сказати? Та є все. Менді. Так, да, дуже осінній фільм. Фільм Менді суперосінький. Ну, медитативний. Раз. Менді це хеловинський, але <laughs> да. він теж медитативний край. Правава так... баня. Там такий саундтрек, така оця е, крачи, кадри, в общем, наїзди. В общем, теж воно таке, наче пленка просто якимись краче, грибами пропитана. В общем, дуже класне кіно. І ще оця сцена, е, Пам'ятаєш, Ти дивилась менді? Да. Коли після вбивства його дружини, корачі, він повертається додому, і сцена, де він в туалет заходить, mm -hmm. і горілку достає, mm -hmm. п'є. Я такий, ну це ж сцена, яка може потягатися з «Однажды в Голлівуді» з Ді Капріо, який залітає до себе в трені. І я такий, ну абсолютно недооцінена. і ніхто не ставить ці дві сцени в один ряд. Коротше, типу, от давайте їх там порівняємо десь. Але я такий, це взагалі, може навіть і краще, навіть чуть-чуть. Ну, Тарантино міг це надихайся, кради, надихайся, <с up> як це книжка називалася. Боже, мені зараз набагато гірше. Якщо набагато чесно. гірше? Так. Наоборот, попробуй трошки пристати на ноги, якраз повічую їх. пошевелитавши. Я її на нього постою це постоянно цяхи, потім зразу ще раз встаю, щоб шліфанули. Ну, зараз вже вже пізно, вже і так нормально. Боже, які я вже звідси не вийду. Це. Ладно, що Тарантіна класний режисер, все. Ще от в тебе на футболці. Це мені тато подарував. Вчора. Uh, да? Ну, да, сказав, класно. що тобі буде личити. Я кажу, да, дякую в общем, от. А це хто? Uh, uh, ну, я просто, uh, мені звідси якраз я не бачу на, uh, я бачу тільки фінк. Uh, uh. uh, Джона Карпентера. Ж, це uh. фільм. Uh, Нічто. Супер роз'єв. Але це вже зимні вже фільми uh -huh. жахів. Зимні фільми жахів це для мене ж цей... Uh, Стінни Кубрік-Сяєво. Uh. Теж супер роз'в, дуже обожнюю. Що вважається кстаті по рейтингам сім? Це найстрашний фільм е, в да, історії, тому що він ну. Історія створення була ст страшна, і Джек Ніколсон кончений, mm -hmm. <клес> ну, по-хорошому. Mm -hmm. Він же ж там. Ну і Стенлі Кубрік, який. А ти можеш Джеку Ніколсон, а ти можеш? Ну трохи цю дівчинку, не пам'ятаю, як звати. Mm -hmm. Трохи її постійно лякать. Mm -hmm. І ну, всі, весь знімальний процес він її лякав, він її там якимось чином принижував. Вона його просто фізично боялась. Я, короче, дуже люблю Стенлі Кубрик, мій топ-1 режисер, найулюбленіший. Всі фільми 500 тисяч раз передивлявся. Тепер бачите, все помінялося, тому що світ дуальний. До цього ми стояли на цвяхах, мені було хуйово. І Інна така свята, я тобі ще зараз розкажу про ігру в престолі», ще. А от ще зараз про It Bad» тобі лекція, а от ще про Клан Сопрано». І я вже стою такий. Ми ж вже сідаємо, а зараз все помінялося. І... Ти тільки, тільки говори, накидаємо мене тут в цьому омуті, болю. А чому так відбувається? Чому так відбувається? Фу, ваше, я не знаю, обмін енергії якоїсь, о -о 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 -о. просто. Е е Дуже прикольно. Іноді буває, е що я, як абсорбент, вбираю в себе всю біль. Типу, що от ми стоїмо і інші людини, я бачу і нормально, а мені піздець хуйо. Тому що я переживав за неї більше, ніж за себе. Я такий, Щас він стає перший раз в житті на цях, і, мабуть, йому буде піздець, важко. І я в себе все. <рикану> я, я, я не спеціальна, ну, мені реально було страшно, дуже ти Є, все огодь, все огодь взагалі. Ти про сцені кубрика? А, точно. Коротше, на Хеллоуін ти дивишся Стенлі кубрика сяйво, а потім на Новий рік дивишся широко з закритими очима чи mm -hmm. на Різдво. І сама фішка, що от починається фільм широко з закритими очима, з цього балу, mm -hmm. і в якийсь момент це такий. Так це ж цей бал, котрий в кінці сяєва, коротше. І це роз'єп, що це усвідомлення. Ні, ну це ж взагалі концепт. Е а є в тебе улюблений режисер? Ну, мабуть, це не кубрик, в принципі, можна сказати. А сучасних? Сучасних. Ну, прям майже всі фільми, ти такий, блін. б не зняв, любе голубе, а бажаю цілого дісна. Так не кажуть у вас на Ну, Мабуть, Арі Астер один з останніх, коротше. В принципі, Мені ще так повезло всі страхи, бо я купив. Квиток на сеанс приходжу, і я один в залі. Корачі. Один? Тупа, я один сиджу, в... да, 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 да. нікого не бачу, і це якийсь в цумі був дорогущий оцей кінотеатр, знаєш, корачі, де Ну, конечно. просто в інших не показували цей фільм. Реально. Я ще прийшов, кажу, мені один квиток на і мені там щось 600 гривень, я такий, блядь, ну ладно, вже спланував. І сіжаю в цей ультралюкс кінотеатр де ти можеш офіціанта собі замовляти. Я сам сижу і думаю, ну прикольно. А потім фінальна сцена. Закінчується вже фільм, і от уже мають титри з'явитися mm. на екрані. І в момент, коли з'являються титри, включається світло в залі. Блін, там же ждали ж. І я такий, mm. подожіть, блять, ви що, настільки, блять, не могли вже дочекатися? А тут заходять люди кажуть, повітряна тривога почалась. Mm. Але все одно повітряна тривога до самих титрів дійшла. Mm. Ну, і мається в виду, що вона почалась, mm. як тільки закінчився фільм. І я такий детермінізм вищої, вищого mm. сорту. Ну там класніше. а що mm. там після титрів що ще є, чи що? Ні, ну, це nee, титри, не після титрів, вже... да, там бульк є. І а, це важливий момент. Ні, ні, це, коротше, це я все бачив. Да, да, ні, там воно прям. Да? Перевернулася лодка, потім по а Потім тільки на потитрах. А, ні, не, не пам'ятаю. Ще один. Якісь, типа, бульбашка da. з повітря прилетіла? Ні, з повітря, з води. Угу. І що це означає? No, подумай. Що він живий щось. Ніхто не знає. Е, Правди, але маса всіх може бути припущення. Тому... Uh -huh. А Ріастер ж ніколи не пояснює свої фільми, uh -huh. як і... І... Блін, як... про, кого... про кого я робила на лекцію. А, про Параджанова. Він сам казав, чому ви думаєте, я титрую свої фільми? Тому що я їх сам не розумію інколи. Uh -huh, uh -huh. Але а ти не дивився колір гранат? Ні, не дивився. Блін, якщо воно ще буде йти в кінотеатрах, це відреставрована версія. Це фонд Мартіна Скерсезе е відтворив, е відреставрував цю плівку. Вона була прихована десь близько скільки там? 60, не вмію рахувати. Ну коротше, велика кількість часу люди ховали її, mm -hmm. тому що е це оригінальна плівка, тому що копію взяв інший режисер і її перемонтував. Типа радянський режисер uh -huh, був uh -huh. в плані під... Придворний, придворний скажімо так. Е, і у Праджанова не було навіть можливості змонтувати. Ну там він відмовлявся і так далі. Але саме за цим е, фільмом нас знають за кордоном. Uh -huh. Саме це є поетичне кіно. Якщо ми знаємо про Праджанова, що це тіні забутих предків, то всі захоплюються саме кольором гранату. Це не просте кіно, це треба відключитись взагалі mm -hmm. просто на чистий лист. Щоб не сталося, ви це все приймаєте. Якщо так коротко розказати, то це не біографія, а фантазія Параджанова на біографію поета Саят Нова. Саят Нова. Він був в 18 столітті писав, і він вважається. Геніям страждань, поетика страждань, що все життя це страждання. І навколо цього рухається сюжет. Там на перших Хаям навпаки. Да? Він, да. Це дуалізм, ребята. Да, розумієте? Да, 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 да. Він не приймає. Він не те, що не будемо є, що попало, Він такий, тільки що попало, щоб постраждати. Ну там ну, ну. Е, ну там, там про кохання ще, але там перший кадр. Гранат він кровоточить, і там все на символах. Весь фільм побудований на символах. Чому гранат? Є п'ять плодів, які вважаються вічними, тобто символом, символом життя. Якщо б ми з тобою, це в Ветхому Завіті було написано, всем це типу, Фініки, гранат, Виноград, щось ще, ну там їх п'ять, коротше. І якщо б ми з тобою були, там не знаю. Столь, там, багато століть тому ми бачили віно, е, гранат. Його можна і з'їсти, і попити. Угу. Тобто це такий універсальний фрукт. І тут е, це, цей символ родючості він кровоточить і потім нам показують кінжал. Е, звісно, що ну, це зброя, небезпека, захист. Але мало хто знає, що першу дружину Сергія Параджанова зарізали кінжалом, е, тому що вона була татарка, а її брати сказали, що вона була обіцяна іншому. Uh -huh. е, тому це ще й його такий прояв, е, не прояв, а це його поетика життя представлена в цьому фільмі. Треба дивитися, ребят. Я, коротше, бачите, може. Зараз вже будемо фіналити. Просто, блін, да. я так само обожнюю кіно, що хочеться ще про щось поговорити і да. А оце вот ти бачила? Да. Викрадачі велосипедів. Конечно, Бля, що... це найхуєшний фільм. Я вже... я вже в кожному подкасті про нього кажу, ці вже сміються. А? Короче, Колись був кінотеатр Чапаєва на Львівській площі, ти не застала це в Києві? Короте, це був кінотеатр, в котрому реально включали кіно з проектора да, старого да, да. -чук, коте переключається один другий, короте, як в бійцівському клубі. І я прям туди ходив на ці ретро-фільми. Я там дивився цей фільм, Сталкера дивився. І короте, ще кучу всього такого прям ретро-ретро тих часів. Ну, ще не тих часів, ви поняли? Це ж на великому екрані побачити велике щастя. Він не щастя. прям, кстати, на великому екран десь типу, такий, але yeah, сам це відчуття, yeah. що ти це на плівки дивишся і тарахтить тебе yeah. за цей проєктор. Це, типу... ну, там сидять якісь, я не знаю, 15 глядачів, якісь бабушки пенсіонерки і ти такий. А -а -а -а. Це я ж недавно. Я сходив ще на один. Я, це за останній місяць три рази був в кіно. Мегалополіс, Джокер 2 і Трансформери початок. І я це ультраз'йоп. Сидів я і. Шестеро дітей, здається, в кінотеатрі. Я такий, ти сюди напружуєшся, такий. Бля, щось подумаю, що це на мене ці діти. Коротше. Але я супер кайфанув. тому що я от в дитинстві дивився ці всі мультики-трансформери. І оцей е екранізація, це прям ахуєнна екранізація. Во-первых, там супер гарні сенси заложені, во-вторих, дуже ахуєнна драматургія. Віжуал теж просто розйоб. І там головні герої всі трансформери. Там все про трансформерів. Це не про. Тому що оце от Майкл Беєвська двіжуха, де фільм весь бігає Лабаф, надрачує на Міган Фокс, і десь там на фоні оці вот трансформери бігають. Це взагалі не про то. Мені це все дуже не подобалось. А оце, от вот я прям кайфанув. Я прям цей що, знаєш досвід, коли сам йдеш в кіно. Да. Я таке рідко роблю, Ридно. але рідко, але мітко, все життя майже. Я, хожу да? я, я, я потім ходжу другий раз з друзями, угу. з кимось іншим. Е я взагалі я кайфую. Це є я і є кіно. Mm -hmm. Знаєш, і Є люди, на яких можна поматюкатися, які залишають сміття. Можна, я скажу da, да, скажи. Я, ви, я, я взагалі, коли ходжу в киття, я теж зробився, прибираю, і іноді хочеться ще сторі зробити, відмінити тебе, Інна, звідки в мене порядок. Мене турбує невихованість людей в кінотеатрах. Вона мене, в принципі, як невихованість, як явище турбує, але в кінотеатрах я клянусь, не розумію, чому так відбувається. Всі ми розуміємо, є прибиральники, які прибирають попкорн. Вони ходять з в'єнічками з цими. Але коли люди залишають ведра, пляшки, стакани, якісь е е е е е е е е пластикові штуки, mm -hmm. і вважаю, що люди мають прибрати за них. За вашу невихованість ніхто прибиральникам не доплачує. Це ненормально. Ми живо, живемо всі в світському суспільстві. Ну, ми туди прямуємо. І, е, будь ласка, прибирайте за собою сміття і кажіть іншим людям, бо я постійно кажу. Угу. А мені кажуть, ти кончене, тут угу. же є прибиральники. Я кажу: так а чому ваші прибиральники мають прибирати за вами сміття? Класіка, останнє дете. І що ти скажеш? Ну ні, там існують смітники. Здорові смітники на виході з кожної зали, і це не ну не складно донести до звіти і викинути само. Це ті самі люди, які бички просто кидають на дорозі десь і кажуть, ну, блять, воно ж там прибирають теж, вони все прибирають. Це люди, які. Нежить свою пускають за рахунок одного пальця на асфальт. це просто ужас! мар, не будьте такими. Ну я думаю, що в тебе не така аудиторія. Да, в нас найелітарніші люди. Можливо, зараз хтось з нами постояв на цвяхах. Я тобі забув сказати, що фішка, що коли ми стоїмо на цвяхах, потім люди в записі дивляться і стоять на цвяхах разом з нами. Потім будуть тебе відмічати в сторісах. Відмічати в сторісах. Ну, будь ласка, якщо ви стояли на цвяхах і дивилися малю. Я ж не повірю. Реально я буває таке. Ще на останок і так дуже багато ми про кіно сьогодні говорили, але завжди в нас в кінці якісь рекомендації. Але ти можеш не обов'язково рекомендувати саме про кіно. Uh -huh. Ти можеш просто ну, гарна була рекомендація, прибирайте за собою в кінотеатрах. Але якщо хочеш ще щось сказати, будь ласка. Um, Це теж да. може бути будь-яке кіно, будь який контент, книжка все що хочеш. А, контент... а можна я в скажу? Музику фразу Е, uh, Я коли робила лекцію по Параджанову, uh, там у нього була фраза така. Він же сам е погано вчився е через те, що йому там, надавалися якісь там, там математичні фонії. він це через образи сприймав. Угу. Але він читав постійно і він сказав таку фразу, що е основа культури це е коли люди можуть осягати великі тексти. Зараз, звісно, ми живемо не в тому світі. У нас тіктоки, клипове мислення у кожного третього ордух або там якісь на початковій стадії. І зараз все це перейшло не те, що з книги, а вже перейшло на фільми. І люди не можуть дивитися якісь <гум> повільні, <гум> повільні фільми, довгі фільми там, з якимись там, довгими планами. Слухайте, давайте, ну, моя рекомендація: давайте розвивати свій мозок. Якщо ви займаєтесь духовністю, якщо вам там, цікаво розвивати різні. Спектри свого життя, не забувайте про мозок, тому що зараз ми можемо бути е, молодими класними, але ніхто не знає, що буде через 20 років. І це просто класний тренаж. І відчувайте, напевно, себе в цей момент. Я маю на увазі, якщо вам не заходить, не треба злитися і казати, що це абсолютна херня. Комусь може зайти, і це нормально, мені здається, класно, коли. Є толерантність до думок інших. Угу. Uh -huh. е, яку пісню порекомендую? Щас я порекомендую. рекомендую. Пісню. пісню. Поки ти думаєш пісню. Ray я Райкс. Рай «Рай Х. Знаєш? Австралійський, австралійський класний е виконавець. Він мультик, він сам стучить, грає, uh -huh. грає, співає. Це така легка електронщина, під яку можна теж летіти. Люблю їх, люблю його ніжно, взагалі просто сильно все. Uh -huh. <гум> uh, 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 так, я хотів ще вам порекомендувати, значить, оскільки дійсно десь під Хеллоуін виходить цей подкаст, по-перше, книжка Річард Метісон, я легенда. Uh -huh. Це супер розйоб. Фільм оцей з Вілом світом. Uh -huh. Такий собі: проходнячок на п'ятерочку з 10. Але оцей оригінал, саме ця книжка. Є ще купа інших екранізацій. І взагалі, Річард Метісон це відомий дуже фантастик часів. Дуже багато його твори екранізувались в такому шоу, на котрому виросли всі кстати, культові сучасні режисери, от особливо Тарантіна. це зона сутінок. Twilight Zone, оцей 64-го року, коротше, сезон. Там, де Рот Серлінг такий в кроватці заходив, і казав, зараз ми відправляємося в зону сутінок. Оцей шоу теж рекомендую всім дивитися. Це дуже ну, розвиваючий насправді контент, і тому, що там екранізація дуже класних, фантастичних таких коротких новел, котре кожна закінчується якимсь таким твістом, де все повертається з ніг на голову. Е, ми в себе в одній будівлі. Ти дивився? Ні, ну дуже люблю Стіва Мартіна і збираюся подивитися. Я малю. Це найкращий легкий легкий серіал за останні, останніх часів. Три сезони. Угу. Е, історія проста. Є два. Підстаркуватих е, митця і Селіна Гоміс. Uh -huh, uh -huh. І ви такі, о, Селіна Гоміс, вона там смішна, вона там ілюструє покоління нашого, умовно кажучи, які розбираються там в телефонах. Але це серце історії не в цьому. Вони люблять uh, true crime подкасти і стається вбивство в їх будівлі. І вони такі, о, ми будемо записувати uh -huh. подкаст. І це хімія між ними. Е, це різниця поколінь, хто як сприймає там класний, класний гумор, літературний, там з якимись різними відсилками. Але навіть якщо ви таке не любите, вам просто буде смішно. Але в цьому е серіалі є декілька серій, е які були новаторськими. Там є серія, в якому немає звуку. Тобто, всі все, е вся подія відбувається з е з глухонімої людини. З першої особи. Mm -hmm. Тобто він нічого тільки може бачити. Прикул. Ще є різні дуже класні серії, і там грає в третьому сезоні і в четвертому Меріл Стріп, а Меріл Стріп в поганих проєктах не грає. Mm -hmm. Все. Ну Дякую. так, я взагалі я супер фанат Стіва Мартіна і дуже хочу подивитися, mm -hmm. що цей серіал насправді. Так, ну що, насправді, вже будемо прощатися. Наш подкаст на цвяхах добігає свого фіналу. Сьогодні до мене завітала в гості і мужня простояла 45 хвилин, Інна Гардєєва, Кінокритикиня, кінофрік, як неї підписано в інстаграмі. А, підписуйтесь на її соцмережі. Вони будуть в описі під цим відео. Також підписуйтесь на канал як канал, кстати? Netflix головного мозку. А Netflix головного мозку називається там, де виходить подкаст. додивитись кіно. Та, ні, а, ні, це, це інше. телеграм телеграмска. На телеграм теж буде посилання. Шукайте в описі. А Ютуб канал, де виходить. Сквот. Сквот точно. Підписуйтесь туди. Там е прикольні дуже виходять епізоди подкасту. Додивитись кіно. Зараз дякую там тобі всі дуже. сучасні режисери українські. Приходять. Дякую тобі, дуже. Для дякую мене тобі, Держіна. Да, це було потужно, ти вистояла дуже моцно. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам цей випуск. Не забувайте поставити вподобайку, не забувайте дзвіночок, написати коментар. Чим більше слів, тим краще. І поширюйте цей відос. І дивіться гарне кіно і слухайте хороші подкасти. Все, всім пока. Не забувайте донатити на зсу регулярно. А якщо ще трошки грошей лишиться, то долучайтесь до нашої патреон спільноти і спонсорства цього ютуб каналу або каналу «Підпільний стендап. На цьому у нас все.